мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать, то чуй по тягарні лежить за спиною уста. Такі слова з п'ятого віршика. А коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі. Він зараз же зліз і прийняв його з радістю. Я знаю, всі, хто читає Євангелію, мабуть, не раз чули, читали про цього чоловіка, і вже ви знаєте, хто він такий був. Про нього написано, я для скорочення не читав, але це був начальник митників, чоловік багатий. Він чув про Ісуса Христа, певно, не раз, але не бачив його, бо він був малим ростом. Завжди за Христом ходили тисячі людей.
І якщо тільки Христос десь наближався до якогось міста чи села, те село, те місто приходило в рух. Люди бігли ще наперед, там перед селом зустрічали, хтось на плечах, хтось на якомусь, може, візку, хтось на носилках несли хворих, багато хотіли, щоб він хоч доторкнувся. І цей чоловік не мав такої можливості. І що, по-перше, його горде я, начальник митників, він хотів бачити, але не міг. І це не проста справа, було йому саме перше побороти себе. Ми навіть співаємо таку пісню, щоб померло грішне наше я, а зросло твоє святе. В нього було і я, може він і думав, що він щось варт, що він я. Але я не раз кажу, дяка Богу, що я останнє навіть в алфавіті. Хоч це я завжди старається бути першим, так чи ні? Воно завжди старається бути першим. Але, брати і сестри, я хотів би, щоб наше я сьогодні не було. Цей чоловік довго був у боротьбі. Слово Боже про те мовчить, але я знаю, що то нелегко. Дивлячись, розглядаючи характер людини, ми можемо це побачити, це непроста справа була для нього. І одного дня він вирішив. Тому що душа його мучилася. Він страждав. Я навіть пригадую, одного разу нам прийшлось, проводили евангелізацію у Вінницькій області, там в одному місті, в будинку культури, і багато було людей. І вже по закінченні, навіть я бачив, були присутні в формі з внутрішніх органів. І бачу, в кінці підійшов один чоловік навіть до мене, звання майора, і підійшов і каже: «Слухайте, дайте мені Євангелію, я хочу касети, слухайте, в мене така сама душа». І це стояв переконав, у мене ж така сама душа. Кажу, ми добре знаємо, що у вас та душа, яка стогне, яка волить, бо вона дана Богом, вона теж хоче спасіння, він стомився в тому житті. І цей чоловік стомився, він шукав порятунку, він хотів воно побачити, хто він такий. Нема написано, що він хотів говорити з ним. Ні, він тільки хотів його побачити. Хто ж це такий, що за нього говорили в всіх містах і селах, від самого верху до низу. І начальники, і прості, всі шукали його, навіть багато, щоб доторкнутися, шукали, багато розказували, як він воскрешає мертвих, який він милосердний. Інші по-іншому говорили, він хотів побачити. Він тільки з'явив бажання. Часто, такого нема написано в Євангелії, люди кажуть, якщо до Бога один крок, то він до тебе 10. І дивлячись цього факту, ми дійсно бачимо, цей чоловік тільки побажав зустрітися. Душа його стомилась, він тільки хотів подивитися, хто він такий. І ось вилазить на смоковницю. Це досить цікаве дерево, мені прийшлося його бачити. Навіть листя таке широке і так порізане, як оце долоня є. 5 пальців, точно так. Кажеться, якби більша рука, прикласти можна таке цікаве листя. І він думав, що там його ніхто не побачить. Сидів на цьому дереві. Тисячі людей оточують і впереді, і ззаді. І не раз бувало, що штовхало його, бо всі хотіли почути, що він казав, стати ближче. І Христос серед тих тисяч, і, кажеться, його турбують, але він і бачив того, який стомлений, зморений своєю душою. Що він ще був далеко, він сидів на дереві, він тільки хотів подивитися. Як одного разу один чоловік Божий сказав, піду подивлюся, піду тільки подивлюся, чому куш горить і не згорає. І ось коли він йшов, почув голос: «Мойсей, Мойсей, зніми взуття з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, земля свята». Брати і сестри, там, де Господь, там є місце святе. Алілуя нашому Богові. І сьогодні Господь не вимагає, щоб ми знімали свої туфлі чи, може, свої чоботи. Ні. Сьогодні Господь хоче, щоб ти своє горде я залишив, щоб ти зняв все непотрібне, щоб ти прийшов до Господа такий, як є. І ось цей чоловік сидить і думає, подивлюсь. Але Христос іде, і він не розглядав, може там і сонечко сильно палило, не розглядав, а йде прямо, крокує, він знає всі думки, крокує до цього дерева, підходить, піднімає голову, і слухайте, ніколи не бачились. А він каже, називає по імені Закхей, злазь скоріше, мені сьогодні потрібно бути в твоєму домі.
Не сподівався на те цей чоловік, брати і сестри. Ви чуєте, всі присутні, може перший раз ти прийшов. Сьогодні Ісус скаже, мені потрібно бути в твоєму домі. Може ти мучишся, стомився, чуєш, стогнеш кожний день, твоє життя тебе втомило, те буденне, сіре життя, немає радості. То сьогодні Ісус скаже, я хочу бути в твоєму домі. Пусти його, цей Захей швиденько зліз і привів Христа у свій дім, відчиняв двері. І багато навіть дорікали, він зайшов до грішного чоловіка. А цей чоловік відчув переміну, Христос не докорав, ні єдиного слова докору, Закхей сам про себе признався. І він сказав, кого я чим обідив? Він чув за собою вину, що він багато обіжав, начальник, я в четверо віддам половину свого маєтку, продам, роздам убогим, бідним роздам, а Христос каже, сьогодні прийшло спасіння цьому дому, засяяло сонечко в тому серці, брати і сестри. Цей чоловік пережив велику переміну. Щоб сьогодні пережити зустріч з Господом, нам потрібно щось зробити. Нам потрібно злізти, може, з того висоти, на якій ти сидиш. А може, ти впав свого часу, Іоанн проповідав, всяка долина хай наповниться, гора хай понизиться, кривизни хай вирівняються. Чуєш, що Господь требує? Вирівняйся, може, ти крепко скривлений. Може, твоє життя покривлене, вирівнюй сьогодні. Перед Господом скажи такий, як є. Якщо високої думки про себе, понися сьогодні. Якщо ти впав в цій долині, лежиш, піднімайся. Бо сьогодні Господь хоче мати з тобою зустріч. І я попрошу, брати і сестри, ми сьогодні будемо молитися. Тому що християнин без молитви, я пам'ятаю, як один проповідник казав, християнин без молитви, без Духа Святого, без сили Божої, це як автомобіль без бензину, не сюди, не туди. Якщо, брати і сестру, в тебе, в твоєму християнському житті немає молитви, і якщо ти не вмієш стояти на колінах, то ти ні сюди, ні туди, ти топчешся на місці, ти ходиш кругом гори, а сьогодні відкрий своє серце таке, як є перед Господом, бо Бог, я знаю, з упевністю хоче сьогодні бути в твоєму домі, у твоєму серці. Каже, я стою під дверима серця, стукаю, хто відчинить, війду до нього і буду вечеряти. Стаєм, хто сидить, і всі звертаємося в молитві до Господа. Закличте сьогодні його, так щиро молимося. Дякуємо, Господь, за Дух Святий. Хай він сьогодні працює в цьому служінні. Алілуя! Господи, на чиєму жертовнику погас вогонь, запали його сьогодні. Дух Святий, пройди в ім'я Ісуса Христа. Говори сьогодні Духом Святим. Ми хочемо чути твій голос. Використовуй сьогодні рабів твоїх і рабині, Ісус. Наповнюй Духом Святим. Хай полум'я твого вогню огорне сьогодні, охопи, Господь. Ці останні часи готуй, Дух Святий, церкву твою, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя тобі, Господь! Боже, прослав твоє ім'я! Алілуя! Нам так солодко чути, Господь, твій голос, в ім'я Ісуса Христа. Благаєм, торкнись, Господи! Ти знаєш стан сьогодні кожного, хто чекає тебе. Даби соединиться с народом моим, даби дать утомленным воду, даби изменить положение многих, томящихся во грехах, даби дать совет, ибо перед многими стоят трудные пути. Великие разочарования придут многие молодые сердца, и ныне Дух Святой хочет поставить путевые знаки перед теми людьми. Итак, народ, встряхнися и припоясывайся, ибо пришло время очень трудное, и нужно выбрать благословение. Благословение для церкви, благословение для земли, на которой ты живешь, ибо будут свершаться суды мои. Я пройду местами и буду говорить к жителям. Аминь. Ременус кеберегел тугломен, народ будет жить уныне и в страхе. Перемены великие грядут на землю. Болезни будут прогрессировать, и нужна кровь Анса. И так ныне даю власть церкви. Аминь. Кромена сталмена. Но как мало этого крибиды столмен, чтобы только исповедовать устами. Нужно освятиться, нужно стать на тверди слова моего, ибо многие отклонились от истины, идут и кажутся прямыми путями, но ныне Дух Божий хочет остановить и указать пути превосходнейшие.
женщине, как мужьям нужно припоясание. Отгоните дремоту, ибо приближаются великие тревожные дни, когда будут вопиять, когда будут тревожить небо, когда служители не будут успевать навещать дома. И так проходит время великого пробуждения среди народа, чтобы отрахнулся, чтобы отставил земное притяжение, вошел в соединение с небом, ибо религиозность, она будет прогрессировать, и ритуальность будет входить, и многие, которые отклонились от истины, они будут вносить новые и новые, и будут вносить то, что запретно, то, что из Марамана Сталмена позычено, из чужеземных стран. И так, народ мой, ты знаешь, твоя страна Ханаан, и как важно сегодня пересмотреть вещи на своей ладье, как важно пересмотреть жизнь свою, перелистать страницы, ибо многим поставлена черта и отзыв встреча в небесах. Рука моя, она поет серпом по земле, кримина аском берела и душтамина. И ныне звучит вопрос сердцу твоему, готов ли ты встрече, взял ли ты нужные вещи к переселению, как нужен совет старцев на земле, как нужны мужья, которые бы были в совете неба и передали чистое слово. Ременуски берегло мне народ и стомился, народ ждет слова от неба, ремены гесту гламена, и я хочу, и будут эти люди, которыми ерменсу берегло мне, будет передано власть и сила, будет передано слово, аминь. Крибида Столмена, и ныне не нужно стонать, не нужно опустить руки, ибо ты не сражался еще до крови. И так пробудитесь, аминь, станьте стройно в ряды молитвенников, а вотче ребелиски бедегелту глормена, тогда поменяется состояние народа, поменяется состояние в стране, говорит Господь, поменяются сердца окаменелые, и будут возвращаться пленные дочери и сыновья, и спорвай сурь берегломен, тогда полется песнь хвалы и победы. Аминь, аминь. Хоче мне воскрес, навколо так страшно. Я иду за Иисусом, светильник вельми. Я йду за Христом, мене він веде. Він моя надія, моє все життя. Хоч темря воскріс, я йду за Христом, мене він веде. Ісусом сказав, я світло для світу, хто за мною йде. За ним іду я в небесну країну. Хоч темря воскріс, я йду за Христом, мене він веде. За ним іду я в небесну країну. Хоч темря воскріс, я йду за Христом, мене він веде. Я війду, обіцяну землю, зі сльози обітре, спаситель мені. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, бо слава йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, бо слава йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, бо слава йому. Я
читаю Слово Боже, де написано розділ 6 із Післання апостола Павла до Тимофія, перше Післання, 6 вірш. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Велике надбання бути побожним і задоволеним. Брати та сестри, сьогодні кожен із нас тут стоящих, я вірю, бажає бути в небі. Ми всі хочемо бути з Ісусом Христом. І кожен із вас мав зустріч на землі з Ісусом. Переживав хвилини радості, переживав сльози покаяння, переживав сльози, які піднімали дух твій, і ти крокував за Ісусом. Казалося, нічого на дорозі не може зупинити твій шлях, не може стати на перешкоді. Ти і твій Ісус, ти йдеш ним в небо. І так добре, і так радісно. Пройшов крок, пройшов два, три, дивися, стали одні перешкоди, ти з радістю їх долаєш, але кожен раз щось нове і нове на твоїй дорозі, і приходить момент, щось сталося незвичайне. Твоя душа починає захолодати. Щось тобі сталося не таке. І ти кажеш, от вчора було так. Сьогодні, брати і сестри, досить багато можна чути по церквах, де говорять, от колись було, благодать Духа Святого діяла, як ставали молитися, цілу ніч молитва була, ранком вставали і йшли на роботу. Так було, браття і сестри, а Ісус той самий сьогодні. Амінь, слава вічному Богу. Каже Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава вічному Богу. І тому то кожного із нас повинен зрозуміти, він не змінився. Якщо він не змінився, значить я помінявся. Щось мені сталося не таке. Ми всі прагнемо бути в небі. І дехто може каже, Господи, я хочу йти до тебе, бо й насправді, може, втомився на дорозі. Так важко йти. Мої очі не можуть дивитися на те, що багато що робиться. Мої вуха не хочуть слухати те, що говориться. Лот теж мучився праведною душею в Содомі місті. Не міг на це все дивитися. Але подивімося уважно. Хто направив Лота до Содому? Може, Бог сказав, Лоте, іди в Содом? Ні, браття і сестри. Сьогодні буває порою. Може, ти втомився душею своєю, але причиною в твоїй хаті може є ти, що в твоєму домі являється Содом. Може, кажеш, я не маю сили. Але, брате і сестро, якщо стати перед Богом, то спитає Господь, що ти надбав? Що ти маєш? З чим ти прийшов до мене? Я згадую одного брата, який ліг спати, і серед ночі до нього ангел Господній, то стукнув його в бік, каже, піднімайся, бери з собою своє надбання і слідуй за мною. Він встав, дивиться, що взяти, на тумбочці Біблія. Він за Біблію, а він каже, треба було раніше читати, а зараз слідуй за мною. І каже, великий страх охопив мене. От тоді зрозумів, яке то надбання, що взяти з собою, що приобрести, але вже піднімайся. Піднімаєшся, пізно думати про те, що треба було надбати на землі. Брати та сестри, я вам всім скажу про те, що сьогодні ми часто не думаємо про те, що надбати нам треба на землі. Ми спішимо, в нас багато турбот, багато клопотів, особливо в сьогоднішній час. Дух Святий говорить, що Бог хоче діяти великій силі і благодаті. Я вірю, це зробить. Амінь, слава вічному Богу. Якщо я не буду здібний йти, він найде. Він найде Гідіона, який буде товкти, там може захований від когось, але його побачить Бог. Він його найде, він його пішле і рукою його зробить те, що він має зробити, бо він Господь. Слава вічному Богу. Але що я і ти скажеш йому, коли пристанеш перед лицем Божим? Може, я буду оправдуватися, я багато жертвував, я ще щось робив, але що ти надбав? Велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Чи часто ми задоволені в сьогоднішні дні? Незадоволені не достає того чи іншого. А дивися, якийсь прогрес пішов, і я відстаю від цього. Але, брат, ти, сестро, я незадоволений тим, не то, що в моїй церкві, в нашій церкві, незадоволений не то, що, можливо, що в моїй сім'ї. Я незадоволений сьогодні самим собою, перед лицем Божим. Я незадоволений тим. Та кімната, в якій я часто плакав, я зараз не то шукаюсь перед вами, але я знаю, є живий Господь. Амінь. Та кімната, яка має бути оплакана перед лицем Божим за народ Божий, сьогодні не стільки оплакана, як була колись. І я кажу, Господь не той самий, Бог той самий. Слава вічному Богу. Сьогодні всім нам треба переглянути свої кімнати, зайти в них і підняти руки свої до Господа, щоб Бог звільнив від того, що може стояти на моїй перешкоді. Не знаю, чи ви співаєте, а коли співали такий псалом, на могучих крильях віри, далеко я вистрімлюсь, брати і сестро, могучі крилля віри, розмахнув і полетів у небо, захотів, схилився, і ти вже з Ісусом, бесіда твоя
з небом, ти розмовляєш так радісно на душі, чому сьогодні могучі крилля зложені. Не достає віри, каже, немає її. Брат і сестра, щось вщепилося на ці крила і не можна піднятися. Щось заставляє тебе прив'язатися до цієї землі. Зупинися, підніми очі свої, Господи, розв'яжи. Я хочу бути вільним, бо в Христі Ісусі вільні, і поклонятися тобі в дусі і в правді, бо таких поклонників шукаєш ти. Слава вічному Богові! Христос хоче цього, щоб ти був розв'язаний, піднятий душею, і сьогодні Бог хоче робити через тебе. Чуєш, брат і сестро, не когось там, і може тут тільки сидячого, отут стоячого, бачить тебе Ісус. Він вибрав тебе і покликав, не просто десь колись хвилі чи на приплив прийти і відчути подих благодаті Духа Святого, але завжди, не тільки по чиколотки, по коліна, по пояс, але плавати в благодаті Господній, в силі Божій, діяти, час сьогодні, я вже починаю чути голос глашатая, молодий іде, амінь. А дух і невеста мають сказати, прийди Господи, чи сьогодні дух твій може воскликнути, Господи, іди. Іди, Господь, я не прив'язаний, я спішу виконати волю Твою. Господи, хто піде? Я. Пішли мене, я готовий йти. Я не в змозі можу щось зробити, але знаю, з Тобою я можу, Ісус. Амінь. Слава вічному Богові. Амен, Гад, Романе Чаде. Ібо сила благодаті не десь і колись має діяти. Вона сьогодні має діяти в тобі і через тебе. Але сьогодні розв'яжися. Сьогодні в благочесті упражняйся, бо це корисно на все. І тоді ти надбаєш. І коли роздасться голос, і ти пристанеш перед лицем Божим, скаже, війди, раб вірний, і наслідуй це, що належить тобі. Слава вічному Богові. І сьогодні Господь хоче, щоб ти сьогодні не дивився десь далеко, брати та сестри. Сьогодні багато Біблії, багато Євангелії, але чи сьогодні я перебуваю в Слові, і Дух Святий чи діє в мені, і Ісус Христос чи діє в мені, каже, коли перебудете в мені, а слова мої перебудуть у вас, то чого будете просити, то вірте, що отримаєте. Амінь. Чи дійсне це Слово? Чи живий Господь? Небо престол мій, земля підніжок ніг моїх, де ж ви збудуєте місце поклоніння для мене, говорить Господь. А ось на кого я подивлюся. Ви чуєте, на кого дивиться Господь? На вбогого, на того, який сокрушається духом, і той, який тремтить перед словом Його. Амінь. Слава вічному Богові. Не тремтить перед кимись, не перед кимись за щось, але тремтить перед Словом і перед вічним Господом. Той ніколи не захитається. Він буде як дерево, посаджене при потоках вод. От, він завжди буде плодоносити. Плід його буде даватися своєчасно. І Бог буде використовувати тоді, як він хоче. Слава вічному Богові. Дорогі мої брати і сестри, я всіх вас зараз закликаю знову до молитви. Молилися, але я ще хочу. Брати і сестри, давайте ми зараз не десь будемо шукати Господа. Не чекати, коли приплив буде йти звідкись. Хай внутрі заговорить Господь. Хай поговорить кожному із нас в нашому серці. Хай Дух Святий діє, як Він хоче. Поступила така записка. Просимо помолитись за дітей у Нетішині, які отравились у садиках. Їх уже до 400 на сьогоднішній день, щоб Господь заступився. Тоже в цій молитві молимося за тих дітей. Молимося, брати і сестри. Дякую тобі, Ісус, що ти, Господь, любов в сьогоднішній день свою поновив над кожним із нас. І в цей день, в цей час ми можемо чути Слово Твоє і, Господь, бути перед лицем Твоїм. Алілуя, слава тобі! Алфа Раманауде! Господи, ти говориш, Господь, через Дух Твій Святий, що ти сьогодні приготовив Слово для кожного із нас. Я знаю, Боже, ти є незмінний, ти той самий Бог. Алілуя! Хай Твоє очищення, хай Твоя благодать наповнить кожне серце. І, Господь, сьогодні кожна душа, Боже, возревнує до Тебе, і огонь загоріться, і возревнувавши, прославить ім'я Твоє. Амінь. Алілуя! Хай Дух Твій Святий діє, як Він хоче в сьогоднішньому зібранні. Амен, Год. Ласка віри, о Господи, хай кожне серце буде готове прийняти Твоє Слово, щоб Слово Твоє могло діяти в наших серцях. Алілуя, слава Тобі, Боже, Ти чув, Господь, оцю потребу, оці близько 400 дітей, які отравилися. Я знаю, Боже, Ти маєш владу. Амінь. Ремене лусел тараманауде, істина віри. Амен. Господи, я вимилюсь Твою і славу. Амінь.
Склемена лауде, арба де лавере у центру, ім'я Ісуса Христа, Отче неба, яви милість Твою, амінь. Да прийде від Тебе оздоровлення, амінь. І зупинка оцих отравлень, і бути Бог маючи владу, амінь. Скереманауде, тим Ти щось говориш, Господи, і Ти сьогодні і Духом Святим говориш, поможи нам чути це. А Господи, Ти милостю своєю прослався, мій Господь, бо Ти достойний слави. Благослови надалі це служіння, хай діє Твоя благодать, хай дієш Ти силою своєю для слави імені Твого Святого. Тобі честь, слава навіки. Амінь. Раскусился над всей землей, зло свирепствует яростно. Люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Спасителю,
Я хочу засвидетельствовать о силе молитвы. Молитвы, они открывают небо, совершают чудеса в нашей жизни. И я хочу сказать о том, как мама вымолила нас всех. Я пятый родился в семье, родился без отца, хотя он не погиб на войне в 44-м году. Но, сколько я помню, мама, она была искренней христианкой. Она вопияла все время к Богу. И я хочу об этом засвидетельствовать. В 36 лет Бог дал мне покаяние. 36 годам за спиной у меня был оконченный институт с отличием, педагогический институт. Затем я преподавал 10 лет, и последние 2 года преподавал в этом же институте, который я окончил. Окончил факультет физического воспитания, занимал там должность уже замдекана, имел тему научной работы и научного руководителя. У меня были планы очень и очень далеко. Я тренировал на сборную института кандидатов и мастеров спорта по спортивной гимнастике, женскую сборную. Кто разумеет, с этими с программой мастеров спорта выступает, это обязательная программа на Олимпийских играх. И у меня были и очень далеко идущие планы. Но у Бога есть намерение о каждом из нас. У Него есть план. И чтобы дать будущность и надежду, план не во зло, но во благо. Бог желает спасти все народы, и Он совершил это спасение в Иисусе Христе. Спасение только на Голгофе, только через тогда, когда мы призовем имя Иисуса Христа и отдадим свою жизнь Господу. И сегодня я хочу засвидетельствовать, как Бог повернул мою жизнь вот так на 180 градусов. Это произошло в одно мгновение. И мама моя отошла 18 ноября 80-го года. А Бог мне дал 14 декабря покаяние. Не прошло еще месяца. И это ответ на силу молитвы. Я хотел бы, чтобы матеря подняли руки в молитвах, не опускали. Сегодня Дух Святый говорит, чтобы мы молились за родство, за близких, за дальних, за села и города наши. И Господь будет давать это покаяние и спасение. Я приступаю. Мамы не было. К тому времени у меня с женой, у нас было 2 детей. Сын ходил в 6 класс, а дочь в 1. Жена работала на швейной фабрике в Николаеве. Это с 7 часов там начинался рабочий день, и я не часто так баловал ее вниманием, что проводил, но в этот день я не знал, что будет делать со мной Господь. Я провел ее до двери, еще в 6 часов возвратился, я прилег, еще отдыхал. Но с 7 часов я был на ногах. Вы представляете, что 6 класс, ничего не нужно делать. Это уже сам все делает ребенок. Но девочка в 6 класс, Света в 1 класс ходила. Это нужно. Я был обычно уже в спортивном костюме и одетый. Я смотрел, надо портфель посмотреть, что там, застегнуть все, посмотреть, как кушает. И я уже провел за калитку. Благо, школа недалеко была, там только пройти дорога была одна. Я говорю: Сережа, смотри за Светой. Я возвратился в дом. Вы знаете скорость мысли, цвет ее, запах, химический анализ. И вот, войдя в дом, у меня первая мысль. Я жену провел на работу, детей в школу. У меня 3-я пара в институте. Я прилягу на диван, как есть, немножко поразмыслю, соберусь с мыслями. Затем встану, позавтракаю, просмотрю конспекты, подготовлюсь и заранее поеду в институт. И как только я прилег на диван, я ощутил, как тотчас вошла громадная сила в носки ног. Начала подниматься по ногам, туловищу. Я ощутил, как руки вот так скрещены и трясутся в воздухе. Громадная сила, наполняющая каждую клеточку тела. И я был поднят над диваном, ровный как гвоздик. И сила эта вышла в голову. И как только она вышла, я на диване. После этого мысли так стали четко работать, сменяя одна другую. Первая мысль: что со мною? Мне 36 лет. Я изучал то. В комнате никого нет, кто бы поднял меня. Нет никакого механизма. Я не выполняю эти гимнастические упражнения. Тот прошел бы. Я бы не мыслил.
Прошел анализ, синтез всего, что я знал к 36 годам, и все было отброшено. И следующая мысль – это не что иное, как сверхъестественная сила имеет действие со мною. И я согласился, да, это сверхъестественная сила, но какая? Я слышал, как и все люди, что две силы. Одна сила от дьявола – это ад, погибель и вечные муки. Вторая сила от Бога – это рай, спасение. И следующее, я согласился, что это да, одна из этих двух сил. Но какая? Я ни то, ни другое не переживал. И следующая мысль. И с большим страхом, только бы не от дьявола. Если от дьявола я погиб, только бы от Бога. И если от Бога, пусть повторится. И только прошла эта мысль, тотчас громадная сила вошла в носки ног. Стала подниматься по туловищу, наполняя каждую клеточку тела. Руки вновь вот так скрещены, на груди трясутся. Я второй раз был поднят над диваном, ровный как гвоздик. И когда в голову вышло. И после этого я впервые в своей жизни впал возле этого дивана на колени. Я молился, и я всех слов не могу вам сейчас повторить, но я хорошо помню, я просил: «Господи, дай мне дожить до воскресения. Я пойду в тот молитвенный дом, где мама обо мне молилась 36 лет, и я ни разу там не был. Я никогда не беседовал с мамой о Боге. Я никогда, потому что нас научили верующие, это забитые, это калеки, это старики, у кого жизнь не сложилась». И так нас учили. Я сдал этот научный коммунист, атеист, красный диплом получил с отличием. Все это я сдавал на отличие. Я слышал об этом. Но Библию я ни разу в руки не брал. Я маме сказал: «Мама, вы знаете, где я работаю?» «Да, сынок. Вот у нас с женой двое детей, сын и дочь. Если вы с Библией скажете хотя одно слово им, порог вашей комнаты мои дети не переступят». Она знала, что за этими словами. Она только молилась. И вы знаете, молитва насколько была услышана Богом. Аллилуйя Господу! Аллилуйя! После этого я пошел в молитвенный дом, как и молился в воскресный день. И богослужение, проповедь, пение, молитвы. Вы знаете, меня внутри все пело. Я мог выйти с молитвенного дома и говорить проповеди наизусть, которые я слышал. И вы знаете, после этого был большой резонанс. Это было в моей семье, в семье жены. И мне нужно долго и долго перечислять. Вы знаете, жена была в шоковом состоянии. 80-й год. Это не 2005 год. Тогда Библию трудно было достать. О Боге заикнуться даже невозможно было. Я как-то ехал на работу в автобусе, когда покаялся, и сказал, что там о Боге. И поворачивается человек, говорит: «Вы знаете, кто я?» Я говорю: «Откуда я знаю? Я прокурор. Я могу вас сейчас вывести с автобуса». Я говорю: «Ну и что? Но благодарите Бога, у меня мама верующая. Слава нашему Господу!» И когда родственники мои очень много приходили, беседовали, спрашивали, я им говорил, что совершил со мною Господь. В роду моем по два института поканчивали, но прошел этот шок у жены, где-то я не записывал, но примерно месяца два, и она заявляет: «Я или Бог?» Я говорю: «Ты знаешь, я вырос без отца. Я с отличием окончил институт не только для того, чтобы кого-то учить. Если я своих детей не воспитаю, не научу, кого я могу далее учить? Я желаю воспитывать своих детей, а не чтобы дядя воспитывал. Я одного счастья человеческого не пережил, не держал руки своей в руке отца. Но вы знаете, Отец Небесный, Он знал, Он видел, Он хранил меня, и Он видел день, когда будет покаяние. И я говорю, я желаю жить, потому что написано, что жена верующая, не спасешь ли мужа неверующего верою своей, и наоборот, верующий муж верую жену неверующую. Так бы дети были нечисты, а так святы. Я желаю, и Бог это говорит. Но если ты будешь настаивать на этом, я дам тебе развод. Я никого не могу заставить, и никто не может заставить». И она поняла, и она смирилась. Это Бог делал.
И она говорит: хорошо, веруешь тому Богу? Веруй. Ходишь туда молиться? Ходи молись. А меня детей не трогай. И вы знаете, это было 6 лет. Это не так было, но однажды на молитве мы были, и Бог не только проговорил, но и в видении было показано. Это в первом году верующей моей. И было показано: я жену буду наклонять вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Придет ко мне поклониться и будет служить. И вы знаете, первый раз она была, она и мама, и там ее родственники, когда я принимал в 81-м году, 1 августа, водное крещение на Ингуле, там, в Николаеве, в 11 часов, там, в Камышах. И это было, вы знаете, кто это времена помнит. Она впервые пришла только в молитвенный дом. После этого было бракосочетание, она приходила, и я каждый раз думал, что вот сегодня, сейчас она покается. Я ничего не слышал, что говорила, говорилось служение, только вопиал к Богу. Но наступил день, я насчитал эти все подпорки, Бог убирал. Бог все это убрал и неоднократно исцелял и меня. Когда Бог дважды поднял меня, тогда Бог совершил исцеление. Я нуждался в хирургической операции, несложной операции. Я не дышал на нос, была искривлена перегородка. И мы с женой уже были, мне назначен день был на операцию эту. Но когда Бог дважды, эта громадная сила прошла, и Бог меня исцелил. Я до сегодняшнего дня, аллилуйя Господу, я не делал этой операции, она мне не нужна. Но жена, вы знаете, она еще долго спорила. Она говорит, она думала со мной, но с Богом. Она говорила: то, что с работы тебя выгнали, я вижу. Но покажи, где твой Бог. Я говорю: Он внутри меня. Он внутри меня. Это любовь еще больше. Старший брат мой, который в Киеве тоже занимал должности, он, когда я уверовал, он сказал: ты мне больше не брат. Я тебя не знаю и в дом твой больше не войду. Я говорю: Миша, я всегда любил тебя и люблю, и двери дома моего открыты. А сейчас тем более, потому что любовь Божия излилась в мое сердце. Но он приезжал в Николаев и в мой дом не заходил. И в 83-м году, в начале 83-го года, ему сделали операцию, он не болел, 55-й год шел, никогда, но обратился там, комиссию проходили, нашли затемнение в легких, сделали операцию, тогда не говорили врачи, оказывается, рак легких, одну легкую удалили, мы уже хоронили его, считая, что все, а Бог мне говорит: езжай в Киев, я дам тебе говорить. И я знал еще в Николаеве, что я приеду, мой брат Миша покается. Слава нашему Господу. И только я переступил с ним, беседовать о Боге невозможно было, когда я был в Киеве раньше. Но я только переступил порог его квартиры в Киеве. Я говорю: Миша, ты веришь, что есть Бог? Он говорит: да, верую. Слава Господу. Я уже был там несколько раз в Киеве на карьерной. Мне уже давали проповедь. Я там проповедовал, и я ехал в субботу на служение, там я, это на индустриальной, кто знает, ориентируется, до карьерной, там 4 остановки троллейбусом проехать, и я в троллейбусе еду, и сам себе говорю, что я, братья, знаю, тебя приглашу, скажу, что Миша мой брат в болезни такой, и Бог сказал, что он придет, покается, я скажу им, чтобы они пришли, помолились, и когда я так решил в своем сердце и так рассуждал, мне ясный такой четкий голос внутри сердца: а ты брата спросил, Мишу, он желает, чтобы пришли за него молиться. И я это не сделал. И служение кончилось, я так и не подошел, не сказал ничего, возвращаюсь, приезжаю и говорю брату: Михаил, я был в служении, и я знаю, что братья уже знают меня, и верующие молятся обо всех. И я хотел пригласить, чтобы помолились о тебе. Бог силен исцелить, но Бог прежде всего желает дать покаяние и спасение. И я это желал сделать, но почему-то я остановился, я не рассказывал ему, что это голос мне сказал Божий. И я это не сделал, только потому, что не спросил тебя. Он говорит: правильно ты сделал. Я говорю: ну вот ты знаешь, завтра воскресенье я буду в служении.
И вот теперь спрашиваю тебя, пригласить служителей, братьев, чтобы помолились о тебе? Он говорит, пригласи. И когда закончилось служение, я сокращаю, пришли трое служителей, я четвертый, там была сестра жены и моя еще одна сестра, и Михаил, брат. Он лежал после операции, братья вошли, свидетельствовали о покаянии, о спасении. Он слушал, говорят, может, ты устал, может, достаточно? Он, нет, продолжайте, говорите. Затем они еще свидетельствовали, подводили к вере. Затем говорят, вы не против, чтобы мы помолились? Он говорит, да. И они начали молиться. Я ощутил, как Дух Святой сила наполнила всю эту комнату. Хава, Отче, Дух Святой, аллилуйя. И никто не говорил Михаилу, брату, но я наблюдал, я видел, как он сам поднялся с этого, где он лежал на диване, и он так склонился, заперся в табуреточку и склонился на колени. Служители это видели, и служитель говорит, Михаил Павлович, может, вы скажете, что Господу? И я хорошо помню это, он сказал несколько слов. Господи, прости меня, грешника. Это было покаяние. Это его, я знаю, я верю, я имею свидетельство, что небо приняло, что он там на небесах, там уже, где мама, там с Господом. И я скажу, что после этого Бог призвал всех пятерых остальных. Призвал две сестры мои, брата моего, и он также уже отошел в вечность на 47-м году. И я имею свидетельство, как Бог давал ему покаяние. Я не хочу занимать внимание. Я вам скажу, что жена, она, я говорил, на 7-м году веры, она покаялась, приняла святое водное крещение, Бог крестил Духом Святым. Аллилуйя Господу! Мы вместе славим Господа! Євангелії от Івана. Після цього було свято юдейське, і Ісус прийшов в Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Вифезда, і яка має 5 критих ганків.
Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води. Бо ангел сходив під час, час від часу в купанню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий 38 років був хворий. Коли Ісус побачив його, лежачого, і знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Господі, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купанню, як вода збуриться, коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити, і того дня була субота. Слава Богу, брати мої сестри, що Бог наш є живий, який діючий силою своєю, власністю своєю в людях народу Господнього. Ми чули дуже багато свідецтв про те, що як Господь робить, чинить свої справи. Я прочитав одне місце, яке нам говорить про людину, яка знаходилася там купальня, і там лежали люди, багато людей. Але його була проблема, що не було чоловіка. Коли Господь до його обозвався: «Чи ти хочеш бути здоровим?» То він відповів, що не маю чоловіка, який б мене пустив в купальню, який би допоміг мені, який би мені дав би війти туди раніше. Не маю чоловіка. Ви знаєте, сьогодні багато людей шукають чоловіка, шукають людину перспективну, велику, грамотну, других людей, які вчені, шукають людей. Але я знаю одного, який є над людьми, над силами, над владами, то є Ісус Христос, слава йому, який сьогодні є живий, діючий серед цього народу, серед цього натовпу, який зібрався в це місце, бо він Бог наш, якому ми прийшли, щоб йому поклонитися. Слава йому! Можливо, у тебе немає комусь, хто б допоміг тобі. Але я сказав, що сьогодні є тут на цьому місці, є наш Господь, слава йому, який рішить твою справу. Ти надієшся на людей і ждеш, хто б прийшов із тих людей. Можливо, туди треба поїхати, можливо, там тобі зроблять операцію, можливо, там. Але не шукай. Є тут на цьому місці Ісус Христос, який зробить тобі операцію без того скальпера, якого б тобі терпіти хвороби, болю. Він зробить тобі легко і добре. І тобі не буде боліти, слава йому. Алілуя Господу. Він є Бог, який сьогодні ходить поміж нами і дивиться на кожного з нас, зокрема. Дивиться на твою віру. Ви пам'ятаєте, до тієї жінки сказав чоловік Господь, яка торкнулася краю одежі, його показала: «Я буду здорова. Як тільки торкнусь краю одежі, я буду здорова». І він зупинився, коли вона торкнулася одежі його, і питається: «Хто доторкнувся до мене?» Всі стояти, дивляться, і учні кажуть: «Господі, так дивися, скільки людей тебе торкають, чіпають тебе, а ти кажеш: хто? Хтось торкнувся до мене, бо з мене вийшла сила». Амінь. Вийшла сила, чуєте, брати мої сестро, другий службий день, і з Господа приходить сила. Алілуя Господу. Як ти з вірою підеш до нього, від нього приходить сила до тебе. Віра. Переді мною чоловік казав, що на нього прийшла сила Господня. Амінь. Дух Святий сьогодні проходить на цьому місці і своєю силою, і своєю властю. Параманавдес, амінь, або оче. Віра, сараманавдес, або оче. Віра, сараманавдес, алілуя. Алілуя Господу, ремене главдес, або оче. І ось зараз мій молити перед до Господа. З вірою до Ісуса Христа. Торкайся твоєю вірою. Ісуса Христа вині на цьому місці, амінь. Або оче. Вірою, молиш до Господа. Цій молитві, амінь. Алхомага Духа Ти, алілуя! Ісвера Тарабатала Балауде! Іскери мене рейси не бігайся на воче! В ім'я Ісуса Христа! А воче не бігайся на воче! Нехай прийде сила Господь! Нехай прийде уздоровлення Господь, амінь, а воче! Нехай прийде спасіння! В ім'я Ісуса Христа, амінь, а воче! А я це твоя сила! А воче власть, амінь! Алілуя! Если я назначила время, если я назначила минуты благословения моего, то я говорю, проверь сегодня свое состояние, ибо я прохожу тихом веяние свои благословения, и Дух Святой совершает работу на месте, но ныне поставь контроль внутрь.
внутренности своей, о чем сегодня поет сердце твое, какие аккорды создает арфа твоя. И если еще продолжаешь петь печальные песни, то я говорю, есть утешение меня, ибо я, Господь, пришел на место вот прежде тебя, дабы Кармену Скентер приготовить пищу для тебя, дабы дать подкрепление и вновь ты шел не утомляться, потому что впереди великая битва, потому что впереди нетрудный Ребедус Скентер Кламен. И как пойдешь, Ребедус Скентер, если не возьмешь запаса, а я ямину свою открыл, а я, Господь, благословение приготовил, не Кармедус Контер Кламен. И потому вера, вера, пусть она движет тебя сегодня, Ребедус Скентер, а ты расправ крылья веры и дел, а ты покажи смак полета, Ребедус Скентер, меня в очи, а я, Господь, Ребедус Скентер, силен благословить, а я, Господь, силен восполнить желание сердца твое, а в очи, ибо время благоприятное, я подаровал ныне, и потому оцени народ и дорожи к Ребедус Контер Кламен. И так обстоятельства, они утрудняются, Ребедус Контер, великое же замешательство происходит в стране, но я говорю, стане, почему они в застоне, почему идет замешательство среди народа, мой Ребедус Контер, аминь, а ты знаю, кого ты уверовал народ, аминь, а ты распростри свои молитвы Господу, а ты воззови к небу, аминь, в очи, и пройдут перемены, и приду я силой с властью, и я совершу еще, Ребедус Контер, аминь, знамена, Ребедус Контер, покажу, аллилуйя, в чудесах пройду, Ребедус Контер, аминь, и вот сегодня молитва пусть поднимается, его проверка проходит на месте сём, а ты проверь свое состояние, а ты проверь свое основание, стоишь ли ты на тверди, или ты, Ребедус Контер, склоняешься к мякине, и вот сегодня Дух Святой зовет к победе, а Дух Святой зовет к перемене Роментус, а Дух Святой зовет к молитве, и потому сукупись, веди народ Господен, а я буду действовать силою своей, говорит Господь, аминь. Ох, вера, Романа, как многие потеряли свет с небом, как утрачена молитва, и забыли силу молитвы, о, если б народ мой исповедовал силу молитвы, аминь, Романа, стал меня, то не нужно было уповать на человека, не нужно было ждать конца служения, ибо Дух Божий от начала совершает дело свое, и он проходит и рассматривает сердца, и волнующее в груди кремена стал берегломен, говорящая совесть, она кремениглойда стал меня толкает к покаянию, она ведет осознанию, и это не чувства человеческие, это кременуски берегломен работа Духа Святого, и вот кремена стол береглармена, как многие стоят, как на блюде мои с угломен наблюдатели, а провод перерван, а связь кременогломена с небом забыта, и давно кремениглойды стал меня, потеряли вкус благодати, а ныне с Арману Столмен стоит вопрос, кто пойдет кремена Сталмена, кто понесет Евангелие, аминь, кто станет проломе ремена Сталмена, как нужны молитвы за тех, которые на передовой, которые несут слово благовестия ремена Сталмена, народ привык только брать и брать, а когда будет удача, мера положена ремена Гистогломен, и веса правосудия Господня поставлены, и взвешу служителей кремена Глайду Сталмена, и взвешу народ ремена Стомен, и сопоставлю с отвесом словом его, рибели скербели глойды сталмена, жертвенники разрушены, потух огонь на жертвенниках ремена Гистогломен, и ныне томлятся, и ждут пробуждения ремена Гистогломен, элвори грамена, и ставлят разные ремена Гламен, разные веки в жизни своей, но Дух Божий готовый действовать, а ныне ищет готового сердца, аминь, кербеду глойды сталмена, во многих есть порывы, но они теряются в суетных делах, они кремена Гломен засоряются, и так, вспомни свои уединенные комнаты, вспомни ночные молитвы, они награждаются не так, как человек награждает, стань в проломе ремена Гистогломена, пусть сторожа проснется, пройдет по мурах, аминь, по ограждениях станов, и посмотрит ремена Гистогломен на руины, ибо нужно многие стены восстановлять, и так ремена Гломена Бог ленивых рабов не любит, и ныне зовущий зовет ремена Сталмена, ложите камень за камнем, ложите с кремена Сталмена молитву за молитвою, ибо есть о чем молиться, и сила молитвы это орудие, самое сильное орудие против вражеских сил, и рболи скибедегелту Гломена, вы ждете работы, был посев, но почему нет сходов, почему нет плодов ремена Гистогломена, потому что врагу удалось собрать эти зерна, о, разрыхливайте почву, ложите ровные борозды, что это за перевалы кремена Сумбаралайду
эту штамина, что это за неровные борозны в жизни вашей, а вы ждете совета, вы ждете откровения свыше, и это будет. Но Гермалай Сугломен, где ведение сегодня? Дух Эльмей Сурмины Гитугломен, если очи твои стали мрачными, ныне благодать Господня подается, и этот поток течет, аминь, омойся у ручья, и ты будешь видеть, Эрмина стал берег Ломена, если око светло, все тело светло, ибо ныне проливаются две струи на состояние народа, для того, чтобы Эрмина Гломена дать лучшую надежду, отряхнуть народ Эрмины Генсу Гломена и показать лучшие пути сообщения, ибо Регумана Сталмена, многие говорят, что поменялось время, нет, ныне время действовать Духу Божьему, аминь, аминь, аллилуйя, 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 аллилуйя. Будь с нами дальше, Господь, хай Твой Дух Святий діє дальше, Господь, Аво Отче, хай в народі жива віра, Господь, возростає, Аво Отче, хай укріпляється віра, Господь, амінь, Аво Отче, Романтус Кеберегезна, Аво Отче, укріплення Ти, Господь, хай буде в народі Твоєму, Боже мій праведний, пройди, Господь, силою і власть на цьому місці, Реберегезен, воскібері величання правди, Аво Отче, народ Романаудис, Аво Отче, вот приближається время іспитання, приближається время утисков, Романаудис, Аво Отче, Ти смотришь, Романа Главдис, Аво Отче, откуда оно возьмется? Оно придет, потому что я готовлю, Романа Главдис, переплавку народу моему, Романа Главдис, Аво Отче, і я введу горнило, Романа Главдис, Аво Отче, і іспитаю, Романа Главдис, веру твою, Ременту Клайдис, Аво Отче, пройдет время, Романа Главдис, Аво Отче, і яка окажеться вера твоя, Ремантус Кеверегейзен, Аво Отче, а нині говорю, укріпляйся силою могущества моєго, Романа Главдис, Аво Отче, насищайся хлебом моїм, насищайся водою, которую нині подаю, говорить Господь, амінь, Аво Отче, ібо моя вода живая, чистая, освящающая, внутренность твою, Аво Отче, бери ее, черпай на день осады, Аво Отче, ібо прийде время засухи, где будешь брать воду, Ремаудис, Аво Отче, а нині подается тебе, каждую приходящую ко мне, я буду изливать свои потоки, амінь. Немо пустыня, гріх палить душу, кругом біда, а розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода щирена, вода солодка, вода кринична, невідносна. То Слово Боже, Слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Скілись душею, ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа. Душа загине навік без Бога, а поруч чиста біжить вода. Вода чарівна, вода солодка, вода кринична, невідносна. Слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Скинись душею, візьми в долоні і донеси до справних вуст води живої, що на голбокі. Тобі з любов'ю дає Ісус води живої, що на голбокі.
чорна пустиня, як по Христовим іди слідах, о, розгорнувши гірке полиння, ще видно чиста біжить вода. Очень аккуратно слушал наших людей, которые здесь присутствовали и говорили слово, которые пророчествовали. И я хочу сегодня тоже сказать слово, которое должно вселиться в каждое сердце. Ибо если мы здесь, прослушав Слово Боже, оно даст плоди. Я хочу прочитати от послання Іоанна, з 2 глави, з 17 по 23 стих. Діти, останнє время, і як ви слышали, що прийде антихрист, і тепер появилось много антихристов, то мы и познаем из того, что последнее время. Они вышли от нас, но не были наши, ибо если бы они были наши, то остались бы с нами. Но они вышли, и через то открылось, что не все наши. Впрочем, вы имеете помазание от Святого Духа и знаете все. Я написал вам не потому, чтобы вы не знали истины, но потому, что вы знаете, ровно как и то, что всякое ложнее от истины. Кто лжец, если не тот, кто отвергает, что Иисус есть Христос? Это антихрист, отвергающий Отца и Сына. Всякий, отвергающий Сына, не имеет Отца, а исповедующий Сына имеет и Отца. Последнее время. Эти пророческие слова были даны Богом Иоанну. Иоанн – это тот любимый ученик, который мог возлежать на груди Иисуса Христа. Это тот ученик, который был на преображении. Это тот человек, который был при распятии Иисуса Христа. Это тот человек, который был на Патмосе. И всегда с его уст звучит последнее время. И как нам поступать, и что делать. Я еще вам прочитаю место из 2 Фессалоникийцам, 2 глава, 3 стих. «Да не обольстит вас никто, никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде отступление». И не обнаружится человек греха,
сын погибели. Я обращаюсь ко всем. Мы слышим, что последнее время, и надо задуматься, что будут большие испытания, что каждый пройдет через эти жернова. Но тот, кто достойно пройдет, наследует Царство Божье. Вы посмотрите, я хочу, чтобы вы посмотрели туда, на юг, на эту страну, на этот Иерусалим, где обитал Иисус Христос. Есть там в 891 году, на том месте, где стоял храм, где проповедовал Иисус Христос, находится мечеть Омара. Она строилась 10 лет. Я недавно приходил ко мне пастор из христианской еврейской церкви. Он стал говорить, я с ним беседовал, ну, целый вечер приходилось с ним беседовать. И он сказал: раньше никто не хотел слушать в Израиле об Иисусе Христе. Теперь в каждом городе есть церкви христианские. Это да и аминь. Смотрите, второй момент. Правительство Израиля обратилось в Организацию Объединенных Наций, чтобы возродить храм, в котором проповедовал Иисус Христос. Мы хорошо знаем, что он строился 46 лет. А сейчас есть все материалы, пронумерованные. Кстати, 2 года тому израильтяне пронесли элементы этого здания через весь Иерусалим. Стены домов содрогались. Идет последнее время. Фессалоникийцам 2:4 стих. Сказано так: противящийся, превозносящийся превыше всего, называемое Богом так, что сядет в храме, выдавая себя за Бога. Кто это сядет? Сядет Антихрист на время, но ему там не место. Но так должно свершиться, так говорит Слово Божие. Это компас наш, это наша надежда, и вы прислушайтесь к этому. Я говорил за 3 стих. Думайте, ибо будут вам предлагать, соблазнять, чтобы вы ушли от веры, будут давать автомобили, квартиры, все, лишь бы вы отошли от веры. Но вы знаете, в Исаии 41 главе сказано так: я Господь и держу вас за правую руку. Никто вас не похитит, если вы будете держаться этой руки. И, наконец, я хочу сказать из Откровения 10 главе 6 стих. Там сказано так: и ангел, которого я видел, стоящий на земле и на море, и поднял высоко руку к небу и клялся живущим, сотворившим землю и что на ней, море и что в нем, что больше времени уже не будет. Так несите этот факел, это Слово Божие, пускай еще придут те, которые узнают и захотят спастись. Это клич Божий, это последние времена. И я хочу вам сказать: идите и проповедуйте, призывайте людей на покаяние. Пусть каждый, кто здесь стоит, задумается над тем, что времени уже больше
не будет. Сейчас колокол тебе звёт. Сейчас факел Божьей правды над тобою. И не уйди отсюда, ибо завтрашний день не в твоей власти. Амінь. Перш ніж почати своє свідчення, я б хотіла з вами познайомитися. Мене звати Ніна, я сама родом з Речненського району. Але на даний час я навчаюся в Рівному, є студенткою. Склалось так, що народилася в невіруючій родині. Однак родина мого тата є повністю віруючою. Проте 25 років назад для однієї із сестер мого тата було сказано, що Бог його прикличе через хворобу. Проте не було сказано, через яку хворобу, коли саме і як. Так склалося, що в кінці першого навчального семестру я, як всі студенти, поїхала додому, і за тиждень до навчання у мене піднімається температура. Але дуже було цікаво те, що ця температура, вона кожного дня піднімалася на однакову кількість поділок. Тобто, якщо вона першого дня була 37, то наступного дня була вона 38. І як коли застосовувала ліки, то ця температура, вона так само тривала, але пропадало відчуття холоду. І коли ця температура досягла 41 поділки, у мене був приступ. Мене повністю паралізувало. Мене відняло верхні і нижні кінцівки. Мене відняло мову. Тобто я була дуже в тяжкому стані. Медсестра, яка тоді була, це було в селі, вона казала, що вона ще не бачила такого ніколи. І вона сказала, що нам потрібно звернутися терміново до Рівного. Через декілька днів ми вже були в Рівному. Ми звернулися до діагностичного центру. Але лікарів дуже здивувало те, що коли бувають такі приступи, то в основному мову ніколи не віднімає. А в мене повністю відняло мову, і їх це дуже здивувало. Вони мене направили до невропатолога. Звернувшись туди, нас зразу направили на апарат, який називається томограф, тобто це рентген. Він дуже має велику потужність. Направивши нас туди, нам зробили відповідні знімки, але сказали, що вони замітили там, що в правій частині моєї голови знаходиться якесь однорідне тіло. Проте вони не могли точно сказати, що це таке. І сказали, для того, щоб якийсь зробити кінцевий висновок, нам потрібно звернутися до Києва. Через деякий час ми були вже в Києві. Нас направили в інститут нейрохірургії імені Ромоданова. Направивши туди, ми зайшовши, нас, звичайно, мене туди не запустили, але ще перед цим ми зробили на сильнішому апараті ще знімок один. І ця лікарша, лікар, який вийшов з цієї кімнати, вона, глянувши на мене, так ніжно подивилась з таким жалем в серці, і я зрозуміла, що, можливо, щось зі мною не те. Тоді вона сказала, що нам потрібно звернутися іменно в цей інститут. Заїхавши туди, зібралися консиліум лікарів, там був професор, запустили лише моїх батьків, мене туди не запустили. І для моїх батьків сказали невтішну новину, для них сказали, що у вашої доньки пухлина головного мозку. Ви можете уявити, тут дуже багато батьків, коли для вас сказали таку новину про вашу дитину. Вони сказали, що максимум життя вашої доньки – це 10-15. Тобто лікарі поставили, можна сказати так, крапку на моєму житті. Але слава Небесному Батьку, що є той лікар, який знімає ці крапки. Він ставить кому і далі продовжує це життя. Далі вони сказали, що моя мама, вона, все, це було, для неї було це безвихідна ситуація. Вона почала питати, що потрібно робити, але вони сказали, що, можливо, ми можемо ніби полегшити життя вашої доньки. Можна зробити операцію, це можна зробити тільки за кордоном. Тоді мама появився якийсь промінь надії, але вони сказали, що це воно не дасть ніяких результатів. Ваша донька з часом почне відмирати. В неї вона почне втрачати зір, слух і взагалі просто почне відчахнути на ваших очах. Тоді мама, вона сказала, що вона нічого, я не знаю, що вона тоді говорила, лише пам'ятаю те, що коли вийшла вона з кабінету, ми тоді ще були невіруючі, вона, глянувши на мене, сказала, сльозами на очах, вони не могли дивитися на мене, вона сказала, Ніна, одна надія на Бога. І тоді моє серце відчуло, що дійсно зі мною щось трапилось не те. Далі, ми, їдучи додому,
Моя мама, вона вже не могла їхати додому, вона весь час дивилася на мене, питала, розпитувала. Ну ви розумієте, материнське серце, воно не могло пережити цього. І їдучи додому в Сарнах, ми зупинилися, тому що мої батьки час від часу вони відвідували зібрання, і вони знали, що є такі люди, через яких Бог зцілює. І моя мама, вона знала телефон однієї сестри. Ми там півтори години стояли, там, я вважаю, була дуже велика боротьба, тому що ми рушали, назад верталися, зривала телефонна трубка. Зазвичай мій батько, він був дуже спокійний, особливо чоловіки, вони завжди якось трошки більш нервовіше підходять до цього, починають трохи емоційніше звертатися до своїх жінок. А мій тато, він, звичайно, був дуже спокійний. Я вже почала казати, мамо, їдемо додому, ну ви будете дзвонити, скільки можна дзвонити? Та мама ні, вона не втрачала надії, вона йшла туди. І нарешті вона додзвонилася. Через деякий час ми були в Володимирці. І зайшовши в звичайну квартиру, ми схилили свої коліна, і на тій же молитві Бог мене зцілює, за що слава йому. І ця сестра, вона казала, що коли ми до неї дозвонилися, вона, коли стала на коліна, для неї Бог відкрив, що коли ці люди приїдуть, то вони дійсно отримують те, що вони хочуть. І я хочу вам сказати, дивлячись на цю велику кількість людей, що тут дуже багато присутніх є старших жінок, ви не втрачайте свої надії, коли у вас є ваші діти, ви моліться за них, тому що дійсно моя бабуся, вона довгий час молилася за свого сина. Він був довгий час невіруючий, і вже 50 років він віддав своє життя на служіння Богу. Я думаю, що він дійсно жалкує, що хоча 50 років він віддав своє життя, але слава Богу, що хоча в таких роках він кличе, ви лише не втрачайте надії, моліться, тому що Бог, я хочу сказати одним стовпчиком з одного вірша. Когда мне кажутся пути Господні загадочними, трудними, крутими, і всі мечти в безбрежном морі тонуть, серед волн забот, серед ілістой пучини, без признаков надежд, угаснуть хоче день судьби моєї безрадостний отривок, тогда шепчу себе тихонько, верь, Бог ніколи не делает ошибок. Дійсно, Бог в нашому житті, він ніколи не робить помилок. Це ми люди можемо втрачати свою надію, опускати просто руки, вважати все безвихідна ситуація, далі нічого немає, але Бог і той небесний батько, який завжди дивиться за нами. І дуже багато молоді тут, я, прочитавши одного вірша, він дуже мене схвилював. Я буквально 3 хвилинки, можна? Він дуже мене схвилював, тому що ми, молоді, ми часто думаємо, що ми такі сучасні. Наші батьки, вони, можливо, нічого не розуміють, але прочитавши цього вірша, я зрозуміла, що Я до кінця недооцінювала своїх батьків. Я вам хочу розказати. «Если хочеш долголетен быть, то заповідь гласить тебе, мой друг. Отца и мать ты должен почитать, и почитать не только день один в году. На день рождения или 8 марта для матерей цветы, подарки, пожелания – все это хорошо, но только они достойны ежедневного внимания. И все же матерей мы чаще вспоминаем, отцы обделены вниманием нашим. Для матерей стихи и песни посвящаем. А что же об отцах мы помним наших? Без лишних слез, сентиментальных фраз мы помним, что отцы, хотя любили, суровее наказывали нас. Больнее, чем мамы, нас порою били. Меж тем, как мамы, не смыкая глаз, тряслись над детьми и трепетали. Отцам, казалось, было не до нас, до радости до нашей и печали. Отцы боялись лишний раз сказать, что любят нас, что мы им дорогие, не знали, как тепло и слов вязать, а нам казалось, их сердца тугие. И все-таки, и все же, если вдруг отец по волосам провел рукою или прижал к себе, как лучший друг, его любовь в тот миг текла рекою, и не было сомнений в том, что он на все пойдет, за вас костями ляжет, когда придется броситься в огонь или прыгнет в воду, если жизнь прикажет. И мы вдруг понимаем, почему его виски седыми были в 40, с каким трудом давался хлеб ему, что каждый член семьи безмерно дорог. И волновал навязчивый вопрос, что почему-то часто так бывает, что, несмотря на силу и на рост, отец скорее мамы умирает, что вдов на свете больше, чем вдовцов, что нелегка отцовская забота,
І вдруг зжималась серце за отцов, скупих на ласку, щедрих на заботу. Ответственность за нас перед Творцом, Отец хранит святое упование, почтим же с матерями и отцов, по заповеди что с обетованием. Аминь. Если пришла беда, кто нам, скажите, поможет? Но через все года видел я руку Божию. Встань на колени, друг, если скорбей так много, и ты познаешь суть. Счастье вообще не с Бога. Угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить. Богам ли, которые служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам аморреев, в земле которых живете, а я и дом мой будем служить Господу. И отвечал народ и сказал: нет, не будет того, чтобы мы оставили Господа и стали служить другим богам. Иисус сказал народу: не возможете служить Господу, ибо Он Бог святый, Бог ревнитель, не потерпит беззакония вашего и грехов ваших. Я хотів би коротенько всіх нас привести до цієї події, яку зробив Ісус новим, зібрав Ізраїля. Серед Ізраїля взяв суддей, взяв начальників, взяв старейшинів окремо
і почав розказувати, як Бог вибрав Авраама, як беріг його все життя, як водив його, як вивів із землі єгипетської, як по дорозі він захищав народ свій, ставає облаком між вибраним народом Божим і єгиптянами. Коли прийшла тривога, коли не було виходу, він море висушив, а на рід свій перевів. Часто люди розводять руками і заходять в такі безвиходні положення і кажуть, це все, далі немає виходу, є вихід. Якщо не бачиш ти, його бачить небо. Алілуя, амінь. Ісус перераховує. Ісус новин перераховує всі ці події, які траплялися. Подивіться, як служили ці люди, кому вони служили? Вони дітей своїх віддавали в жертву, вони палили їх на вогні. Вони служили болванам, вони служили те, що гниє і ржаїсть. Але він їм показав живого Бога. Він їм показав того Бога, який є діючий, який є реальний, який приходить в життя людей. А тепер вибирайте. Якщо ви хочете, служіть їм. Я не перечу, але я і мій дім, ми будемо служити Господу. Народ каже, ні, не буде так. Ми не покинемо Господа. А Ісус каже, ви не можете служити, тому що ваше серце переповнене чим-то другим. Він є Бог святий, Бог ревнитель і не потерпить беззаконня. Я, сидячи на цьому місці, дивився ці записки, які передавали сюди. Вони є різні за характером. Але скільки там є горя, скільки там є сліз, скільки печалі. І не раз стає питання, Господи, хіба це перший раз рука писала цю записку? Хіба це перший раз в зібранні стає та чи інша душа і каже, помоліться за мене? А проблеми ростуть, як гриби після дощу. Чому? Господи, ти є Бог живий. Разві нет бальзама в Галааді? Разві нет там врача? От чого рана народу моєго не істілімає? Арфа раманауди скірібіченія. А Дух Святий сьогодні діє в цьому собранні. А Господь Ісус каже, я є рядом. Перше, чим ти і я прийшов на це місце прийшов Ісус. Амінь. Хіба тільки для того, щоб подивитись на тебе і на мене? Ні. Він бачив тебе, як ти виходив і виходила з домівки своєї. А записка, браття, сестри, помоліться. Помоліться за мого чоловіка, в його руках Євангелія, але немає миру. А скільки таких є сімей? Бог є Бог святий. Амінь. Перед тобою і мною молитва зараз буде. Ти прийшов, маєш проблеми, ти хочеш їх розв'язати, а він каже, я свят. Скараманаудис. Він не потерпить беззаконня твого і гріха твого. Амінь. Скільки є потреб за оздоровлення? Скільки є потреб, Ісус, зайди в дім мій, зайди в дім батька мого, зайди до дружини моєї, до дітей моїх, спаси і помилуй. А він каже, я не можу зайти, бо серце твоє не являється тим мостом і цією дорогою. Я є Бог святий. Скараманаудис, а твої очі повертаються на зло і неправду, а твоє серце предано користолюбію і стребролюбію. Кербалаченія, Дух Святий, веде контроль на цьому місці. Алілуя! А Господь жаліється і каже, на рід мій, відвернув очі.
очі свої від мене, а висік собі другі водойоми. Вони не можуть тримати цієї води. Вони оставили простоту мою, вони оставили силу мою, вони пішли за якимись научними фразами, але тобі потрібна сила Божа, тобі потрібне помазання Боже, тобі потрібна присутність Його. Амінь. Скараманаудис, сей день сотворил для тебя Господь. Амінь. Сей день сотворил для покаяния, для прощения и примирения с живым Богом. А мы, как посланники от имени Господнего, умоляем тебя, народ Божий, примирися с Богом. Ибо Он есть Бог святый. Дух Святий сказав, кому то є посчитані дні, хто то буде мати зустріч. Друже мій, готов ли ти зустрінути Ісуса? Ах, Єммануїл, вічний Бог. Кербала чи бірігеуди станія, амінь. Ні одному краман супругу те да глава дараштаудис. Ібо не для одного говорить Господь цьому собранії. Ягломен суфреш ту мрагу тераголен шеймзеш. Я обійшов і обдивився багато сердець, які є предані користі. І не чумплуй за гламанору є варасаудеш. І неправда обітає в серці і на язиці. І не мплуй за гудеба тараголен шеймзеш. І кажу до тебе, насліддя моє, приблизься. Ібо так далеко раман в сумреу рішав флазеш. Ібо я бачу, як далеко ти зайшов і відійшов від престола мого. І забув, як ламан фруйше, як ламан талауди решеніс. І навіть забув, як сила моя наповняє серце твоє. А сьогодні ламан чуре спнонджек лас фрайниш. Але сьогодні я свої долоні простягнув до тебе. І хочу дати ламан фруйше, бі не сам мене уж. І якщо ти відкриєш серце своє, я хочу дати мир душі твоїй. Как во многих нет кламан в раз проминера балашанье. Як в багатьох серцях немає духовного росту. І стоять в застої он премінру вішав реклам плайде. І зігіте фалбес кібергелмес. Но я хочу поправити ті світильники, говорить Дух Святий. Вікірі мін гел турайдис параудис. Я хочу приблизити вас до себе, говорить Господь. Віджікі тороди ревейджі семеней. Я хочу тих, які зовсім далеко віддалені, наблизити до себе, Рамалаудиш. Карамі не вірі гесправди гелмени. Я не хочу сьогодні карати за провини, Рамалаудиш. Бо я люблю тебе, нарід мій. Любов'ю вічну я возлюбив і хочу тебе сьогодні ще крепш полюбити. І тому я благословив дорогу твою на це місце. Ламараушики та рапараманченіє. І дав тобі милість, щоби ти явився перед лице моє. Моя забота ламаруху ти брита вашаурес. Але зараз йде чистка Господня. Ламін роуски бета рауреш. І Дух Святий трудиться в серці твоєму. А ти открої леман супри бета рапараудеш. А ти відкрий середину свою. І побачиш, як велика переміна рабата рапараменшеніє забрав. І моя Господь твій, і Бог твій. Амінь. Амінь. Параманаудес. Величення Ава Отче, сила неба, віра, амінь. Слідя моє, яке вибрав я, яке викупив і оправдав, і очистив, і призвав до свого царства, і нині голос мій лунає до серця твого. Зупинися на дорозі своїй, бо час останній, битва велика впереді тебе, велика опасність, яку ти не бачиш, ібо ворог задумав побити дітей твоїх, амінь, побити юнаків і дівчат, амінь, бо наслідки великі будуть, амінь, якщо ти не звернешся до мене, якщо ти не покличеш імені мого, бо так промовляє Дух Святий, він сіє розділення між батьками і дітьми, щоби захопити насліддя твоє і умертвити його, і побити, так говорить Дух Святий, збери своїх дітей, збери, так говорить Дух Святий, встанови жертвенник, амінь, Ава Отче, Ромін Гейсе, щоби, мов, амінь, загорівся огонь на жертвеннику в домі твоєму, Армін Гейсе,
бійся, бо з чим ти станеш напруз ворогом душі твоєї, амінь, бо ти піклуєшся, амінь, про тіло, про хліб щоденний, щоб ми мали ще їсти, зодягнутися, щоб ми мали кров, щоб ми мали багатство світу цього, бо це минеться, амінь. О, як прийде велике розчарування в дітей твоїх, хто вкаже дорогу правди, бо час милості моєї возви до мене, війди під потоки мої, і я очищу тебе, батько, матір, прийди ближче до мене, щоб я міг діяти через тебе у домі твоєму, щоб любов моя виливалася через серце твоє, через уста, через дії твої, бо ти піклуєшся, амінь, і бажаєш, амінь, великого дати, а забуваєш про те, що я бажаю благословити більше, чим ти маєш, амінь, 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 велика опасність, бо коли сьогодні день благоприємний, то не для того, щоб проводити дні в безпечності, бо час битви великої за душу твою, амінь, і якщо ти скликнеш до мене, то я дам перемогу, я стану сам напру, як ратоборець, амінь, за дім твій, амінь, за дітей твоїх, за насліддя твоє, за внуків твоїх, амінь, приблизься до мене, так промовляє Дух Святий, амінь, амінь. Бо старше покоління відходить вічність, а молодим спадщина попала не кремену Столмина, і не вміють розділити її між собою кремену Столмина, і виховуючи тих, кого хріміна гломи не навчили літати, вони випорхують, говорить Дух Святий, не вміючи брати висоти неба, а коршун ширяє, а він нині висліджує ремену скібіде глормина, і як би розібрати твої гнізда, як потрібно міцно їх плести, як потрібно ложити молитву за молитвою, як потрібно смолити сльозою ремені гілту гломена і зберегти від тих вітрів лжеучення, які сьогодні ширяють над землею, ніби плахтою сьогодні прикриті молоді сади, і не чути аромату, не видно цвіту ремені гілту гломена, і проходячи питають, коли наступить весна, коли креміна сталмена, буде чути той голос пташок, замовкла пісня в Ізраїлі, у ходять плен сини і дочки, ремену скібіре глормина, рівними стежками йдуть одні за другими, покоління кличе покоління ремену скелбіре глормина, а старші плачуть, споминаючи славу попереднього храму ремені гінсу гломина, роздеріть одежі, якими нині прикрили гріх свій, розірвіть її ремені гейсу глормина, віддайте її на огонь в самопалення, я дам одежі праведності, які виткані на Голгофі ремені гісту гломина. О, як сьогодні прогресує, гріх ложиться до гріха, і ніби букет прикрашає груди кожного. Олмана сталмени глеймена, плачте і ридайте о славі Єрусалима, бо регумана сталмен приходять дні, коли вороги будуть брати крок за кроком землі ваші, і хто стане в проломі, хто вийде на війну, а буде пророк кримінни глайду сталмена стане на полі і произнесе слово власті, стануть кості, і з них буде велике військо, говорить Господь, те, що притрушене, те, що померло ремінегі столбірі гламена, воно стане ремінегіту гломен сильним, сильним ратоборцем за благословіння. І тому сьогодні ріки не висохли, ні. Чому біжете, кримінне глойде сталмена, до асирійських рік і дивитися на дно, де є золото? О, ремінне гломена, волни Йордана несуть благословіння. Вірмой, сермінне гленту громен, якщо ти прокажений, не стій, не мірай міркою людською, а війди в ті потоки, і будеш ісцілений від беззаконня твоєго. І льог ремену сколбіре глормена, висоти науки біблійної, вони не приводять до звершенства, но там потрібна олива, щоб пройшла по голові твоїй, амінь, пролилась на очі твої уха, ремені гіту клойде сталмена. І як люди забули, забули зважити слово, яке сказано, бо по слові все робиться, якби і сповідували в житті своєму і знали вагу слова мого, воно би перевернуло ті тверді місця, воно би крушило каміння, воно би ремена сталбіре гломен рівняло в стежки. О, дайте почути голос тих, хто молиться в тиші, дайте почути слово кримінне гломен благовісника, який несе мир і спокій в дома, як багато домів закрилися зсередини, і термонайсу гломен і приносять жертви чужим богам, лєгру
на місце це, і для них має бути день пам'ятним, амінь, амінь. Алілуйя. І Мешех, торгували з тобою, вимінювая товари твої на душі чоловічі. Ви тільки дивіться, яка це була торговля. Це не була торговля грішми, це не була торговля речами, а це ворог прийшов до народу Божого. Він прийшов і приніс свої речі, але взамін він требує другого. Йому потрібна душа людини. Друже мій, Бог є Бог святий. Чи можеш ти йому служити? Ти кажеш, я служу Богу. А разом з тим, серце твоє, воно віддане чомусь другому. Якщо твоє серце сьогодні віддане моді, може цей ворог за душу людини, він приніс тобі моди, він приніс тобі машини, він приніс тобі гроші, він приніс тобі роботу, стоїть питання, який вибір зробив і зробила ти. Амінь. Фагеремелайсен. Сьогодні ми хочемо, щоб благодать Божа, вона наповнила твоє серце. Ми хочемо, щоб це помазання, воно зайшло всередину твою. І не тільки тут ти пережив і пережила його, але йдучи дорогою, ти відчувала присутність Божу. Йдучи додому, ти відчував, що на тобі є сила Господня. Алілуя! Благословенно ім'я Господнє. Я хотів би нагадати за одного чоловіка, який, коли женився, прийшов невіруючу сім'ю жити, і його тесть вечором, там вечірні робили зібрання, тоді був час переслідувань, і він вечором, в своїй майстерській, будучи столяром, він робив милиці. Ото казав, пороблю милиці, поперебиваю ноги для жінки, для дочки і для зятя, і не діждуть ходити в зібрання. Ходив, кричав, метався. Але цей зять казав, я пам'ятаю, що я ні одного разу не виходив з зібрання, коли я не відчув присутності Господньої, що моя молитва прийнята небом. І коли я приходив на подвір'я, він ставав маленький, тихенький, не простягав рук і навіть нічого не робив. І ось одного разу, коли йшло зібрання, всі вже закінчили, отче наш сказали, а він каже, я не відчув присутності, їм добре йти, вечеря тепла чекає, кого-то жінка чекає, кого-то мати з батьком чекають, а мене, каже, чекав тесть мастерський, щоб перебити ноги, я повинен получити соєдінення з небом. Може не ноги тобі перебивати, але диявол серце твоє хоче плінити, він товари свої розложив, що робиш ти? Скарамалаудис, він Бог святий, він не потерпить беззаконів і гріхів твоїх, але сьогодні є день примирення, алілуя, фарамен, Дух Святий, він трудиться на цьому місці, слава йому, алілуя, пророк Ісаїя каже, і суд відступив назад, і правда стала вдалі, ібо істина приткнулась на площаді, і чесність не може твоїти. І не стало істини, і удаляючися від зла, подвержен оскорбленню. І Господь увидів ето, і противно було в очах його, що нет суда. Производиш ли ти суд в серці своєму? Можливо, над ближнім своїм, да, ти производиш суд. Але Господь сьогодні питає тебе на цьому місці, дорогий слухачу, навіть той, який чуєш через магнітофон, чи производиш ти суд в житті своєму, чи відділяєш ти чисте від нечистого, чи відділяєш ти святе від несвятого, ібо Он є Бог святий. Алілуя! Ми будемо йти до молитви, ми будемо йти до цієї молитви переможної. Тебе й мене хоче простити Господь, тебе й мене хоче помилувати вічний Бог. Алілуя! Перше, чим капля єлея помазання торкнулася вуха, торкнулася правої руки і правої ноги на священнику, там повинна була торкнутися капля крові. Амінь! Фагеремелайся! Перше, чи відстілення Боже пройде відзаду сюди до підвищення, перше, чим пробуждення Боже пройде по сім'ї твої, капля крові повинна капнути в життя твоє. Ава, Отче, раміни глауди, стань я, алілуя, капля
Божа крові повинна произвести очищення. Алілуя! Чого немає молитви на устах твоїх? Амінь! Бо Господь Ісус каже, от ізбитка серця, говорять уста, серце порожнє, як уста можуть молитися, але, Отче, проси покаяння від Господа, рамаудистання, алілуя, день милості, день прощення, день обновлення, Абба, Отче, капля крові, хай капне, рамаудистання, алілуя, алілуя, вера, чербала віри гітара бараудис, чербала віри гітара бараченя, алілуя, алілуя, амінь, Абба, Отче, Абба, Отче, Абба, Отче, сіла неба, Господи, даруй прощення народу твоєму. Ми приносимо серце своє до Тебе, Господи. Ти бачиш, куди направлені очі наші. Ти бачиш, куди направлені думки наші. Ти бачив не тільки ось тут нас зібраних. Ти бачив вчора і третього дня, як ми проводимо життя своє. Кербала чаудистання, алілуя. Ми приносимо молитву покаяння перед лице Твоє. Прости, очисти пресвятою кров'ю. Кермала чаудистання, алілуя. Хай капля крові Твоєї капне на наше серце. Хай капля крові Твоєї капне на наше життя. Хай зміниться воно в ім'я Твоє. Рамаудистання, і буде є Бог святий. Кербала вірічення, алілуя. Рамаудиски, берегербала вірічення. Ми приносим покаяння до ніг Твоїх, Господі. Прости нам. Кербала вірігітара, бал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 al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 
але від сьогоднішнього дня дай нам жити для тебе. Парфора Менегеудес, ми обновляємо об'єд свій з тобою, вічний Боже. Кербала Вінікітара Балачення, алілуя. Господи, наповни серце, щоб молитва неслась до тебе, амінь. Щоб жертвені був оставлений. Рамаудис Кіберере Менегемен. Алілуя, алілуя, свят, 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 Господь Саваоф, і вся земля повна слави, амінь. За кров твою, за любов твою, за Дух Святий, слава тобі. Хай Дух Святий управи далі цим служінням. Амінь. Величає тебе, душа моя, я всім серцем прагну тебе. Всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє.
я расскажу стихотворение, которое написал один из моих друзей, который действительно был приговорен к расстрелу, понимаете, дом наполняла тьма, дом служил тьме, действительно это страшно. Я живу в городе Баранович, это 200 тысяч где-то населения, понимаете, в этом городе, наверное, нет такого человека, представляете, моя бурная деятельность, преступная, в кавычках, началась 16 лет, представляете, и уже вот достигла таких результатов, 18 лет уже знали обо мне все и боялись. Этот район, я как... часто сравниваю, как тот человек, который жил одержимый в гробах, он, мой район называется Кресты, это похоже что-то, туда нормальные люди не заходили, туда такси не ездило, понимаете, потому что там жил один бесноватый, который знал весь город, 18 лет знала милиция, знала весь город, что живет в этих крестах бандит, понимаете, действительно бандит по кличке Мамоня, но и знал, за этим следил Господь, и вот действительно, когда... друг написал стихотворение, оно хорошо отражает тот мир, ту тьму, которая была и царила в доме моем. И потом, когда он увидел перемены, что сделал Бог со мной, что сделал с моим домом, он написал стихотворение, понимаете, человек, который не, считался вне закона, это был маньяк-убийца, понимаете, человек вне закона, и Бог помиловал последствия его, потому что он смирился пред Богом, он преклонил колени, он раскаялся, понимаете, он поехал и сдался, и его не расстреляли, слава Господу. Оно называется «Этот дом». Приходил я порой в этот дом, было тьмой объято кругом, пьянолю удалю зрели слова, веселилась, гуляла братва, часто ночью среди суеты на него налетали менты, кровь по венам кружил самогон, этот дом был похож на вагон, где за жизнь не цеплялись за высь, проходящая пропасть неслись, заключив себе сладкую страсть, если падать, то громко упасть, а упасть не на землю, а в ад, так теперь уже здесь говорят. Пролетела, промчалась лет пять, в этот дом захожу опять. Где его удаль, где срам? Этот дом превращается в храм. Трез и прос его небу салют. Люди молятся, песни поют. Парни, девушки в нем, но не те, что клонились душой к пустоте. В нем другая суть правит с утра. Обращение, брат и сестра. Свет со всех проникает сторон. Я смотрю и смотрю удивлен, не познавши благую мечту. Повторяю я, слава Христу, слава Господу, действительно, Бог бодрствует над своим словом, и он сказал, он сделал. Понимаете, я помню, потом было пророческое слово, когда Господь подошел и сказал, говорит, дитя, ходи предо мной свято, и я буду приобретать без слов, я буду людей мира своего приобретать без слов, понимаете. И действительно, я вижу, как идут перемены, понимаете, не я говорю людям, а люди говорят мне, Миша, как прийти к вам, как мне сделаться таким, как сделался ты, я говорю, обратись к Господу, и Бог поможет, понимаете, я совсем недавно, пару месяцев тому назад, месяца три, ко мне подошел врач. И он сказал, Миша, я знаю, что никакая медицина не сделала тебя такими, никакие структуры мира сего. Помоги мне, что мне сделать, чтобы сделаться таким? Я говорю, обратись к живому Богу. Поймите, он обратился, и Бог поменял его, Бог вышел ему навстречу. Действительно, этот человек сейчас служит Господу. Не видя его перемены, его жена действительно тоже пришла к Господу. Они врачи. И много таких бизнесменов. Я помню, я обращался в этих кругах, вы сами знаете, что мне платили люди знатные, люди богатые, понимаете, вот это, я помню, как там Заблоцкий такой, он подошел, говорит, Мамоня, я не знаю, что произошло с тобой, но я знаю хорошо тебя, я вижу, какие перемены, вот я понимаю людей мира сего, но вот действительно, им нужен Бог, но ты с такого болота, с такого действительно преступного мира, и ты поменялся, это я знаю, что поменял Бог, я посмотрел на него, я говорю, знаешь, с сожалением, я ни одному ему говорил, там есть еще такие богатые люди, знаете, в нашем городе, которые действительно самые богатые. И они подходят, они не понимают, они подъезжают на джипах, говорят, Миша, сядь в машину, я хочу с тобой поговорить. Тоже они говорят, я вот понимаю, говорят, я живу, как бы и все имею, но ты имеешь нечто большее. Я говорю, ты несчастный, понимаешь, потому что ты не имеешь то, что имею я, ты имеешь богатство, а у меня богатство в сердце моем, понимаешь. Я ему задал такой вопрос, говорю, кто богатый, тот, кто имеет много денег, или тот, кто ни в чем не нуждается. Он послушал, говорит, наверное, тот, кто ни в чем не нуждается. Я говорю, вот я тот человек, слава Господу, понимаете, я увидел, как я прошли перемены. Мне совсем недавно, понимаете, моя сестра, которая была наркоманкой, это род мой, действительно, Бог начал менять. Она как бы... Ее родители говорили, Миша, ты поменял меру. Но кто может поменять их дочь наркоману? Я увидел, когда Бог коснулся ее, когда она приехала и уже свидетельствует, она уже несколько, уже полгода, она христианка, понимаете, больше даже, чем полгода, ее поменял Господь. Я вижу, какие перемены проходят со старшим братом. Я вижу, как мои племянницы слушали Слово Божие. Они здесь живут на Украине, в Коростене. А брат живет, а племянница в Николаеве. Вторая живет около Киева, в Буче, понимаете. Я вижу, как они тоже слушали, действительно,
Украина, я знаю, они видели меня, они знали мою жизнь, и они видят, что сделал Господь. И я благодарю Господа, что Он меняет, понимаете. Я часто слышу вот такие слова, говорю, о, Мамоня святой, Мамоня действительно верующий. Думаю, Господи, если бы я не от них, а от Тебя, то слышал. Я часто вспоминаю и читаю вот такие слова, блаженные непорочные пути, ходящие в законе Господнем, блаженные хранящие откровение Его всем сердцем, ищущие Его. Они не делают беззакония, ходя путями Господними. Ты заповедал повеление Твои хранить твердо. О, если бы направлялись пути Мои к соблюдению уставов Твоих, тогда бы я не постыдился взирать на все заповеди Твои. Я славлю Тебя в правоте сердца. Я говорю, Господи, Ты видишь сердце мое сегодня, Дух Святой. Как хорошо говорил. Я говорю, Господи, это мне. Это все мне. Господь, я хочу. Я желаю поменяться. Я желаю действительно исправиться, ходить свято пред Тобой. Ну, как это тяжело. Но есть Бог всемогущий, который меняет, который укрепляет. Слава Господу. Дорогие братья, сестры, я говорю, я благодарю Господа за это сизное, что я сюда. Я не желание моего сердца, если бы вы только знали, как попасть сюда, где собирается народ ревностный, где действительно ищет близости с Господом. Слава Богу, дорогие братья и сестры. Хай Господь прославится в нас и через нас, а Ему за все слава и хвала. Будьте благословенны. Аминь.
Цей рідний край я змалку полюбив. Іду туди і славлю мого Бога, що Він мені цей шлях святий відкрив. Алілуя! Я люблю слухати пісні про рідний край. Я люблю слухати проповіді про Новий Єрусалим, який чекає Церкву Христову. Браття і сестри, разом з вами від усього серця я хотів би прославити Господа. Слава Богу! Я собі так думаю, сьогодні такий гарний осінній день дарував Господь. Люди кажуть, що вже в ті дні сніг лежав і морози були, але сьогодні це служіння передбачив Господь. Алілуя! Таке гарне голубе небо над нами, такий прекрасний теплий день. Так багато людей зібралося. Чому? Для кого? Ім'я кого? Ім'я Ісуса Христа. Слава Богу! І ви знаєте, друзі мої, я сьогодні так сиджу на цьому місці і чую, що говорить Дух Святий, що попереду боротьба, попереду випробування. І кажу, Господи, дай мені Твоєї сили. Нехай помазання Твоє прийде на мене. Я потребую Твоєї сили надальше. Що чекає завтрашній день, невідомо, але мені потрібна Твоя благодать. Я думаю, друзі дорогі, ви сьогодні на цьому місці також те ж саме скажете. Господи, пошли нам Твою благодать, дай нам підкріплення Твоє, поможи нам ім'я Твоє вийти як армія Твоя і бути переможцями. Слава Господу, бо переможець наслідує все, каже Господь. Я буду йому батьком, а він буде моїм сином. Зібрання потихеньку приходить до закінчення, але я знаю, що Дух Святий ще не закінчив праці своєї на цьому місці. Він продовжує працювати. О, церква дорога, давайте піднімемо голос молитви до неба. Нехай будуть підняті руки молитви. Сторожа, станьте на сторожу, тому що буде працювати Господь. Алілуя! Слава Йому! Я сьогодні чув пророцтво, що цей день для багатьох стане пам'ятним. Я знаю, що кожен, зокрема, якби вийшов на це місце, він сказав би про свій день, який пам'ятний для нього, і буде все життя. А що це за день, коли зустрівся з живим Богом? Алілуя! Коли була зустріч, коли впав на його груди, як на груди батька, і він простив, і прийняв як свого сина, і ім'я було записане в книгу життя. Слава Господу! Сьогодні цей день, він може бути пам'ятним для тебе на все життя, коли в твоє серце, коли в твою сім'ю і в твою родину зайде сам Господь. Алілуя! Я чую шум дощу. Хмара Господня стоїть над цим місцем, і дощ благодаті буде виливатися. І сьогодні не одна мама буде плакати від радості, бо син вернеться, дочка вернеться, чоловік вернеться і прославиться ім'я Господнє. Давайте будемо молитися в своїх серцях, будемо продовжувати благати Господа, щоб він довершив свою працю. Він є Альфа і Омега, він є початок і кінець. У мене на серці лежить слово, яке Господь положив, я коротенько ділюся, і ми наближаємося до молитви. Читаю перше місце, це пісня апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 12 і 13 віршики. І так, укріпіть упустівшиеся руки і ослабівшиє коліні, і ходіть прямо ногами вашими, дабы хромлющее не совратилось, а лучше исправилось. Книга пророка Даниїла, 6 розділ, 9 і 10 віршики. Цар Дарій підписав указ, і ето повеління. Даниїл же узнав, що підписан такий указ, пішов в дом свій. Окна же в горнице его были открыты против Иерусалима. И он три раза в день преклонял колени и молился своему Богу и славословил его, как это делал он и прежде того. Слава Богу! Браття і сестри, я прочитав два місця із Слова Господнього. Я сьогодні хотів би говорити саме на цю тему. І ходіть прямо ногами вашими. Ви знаєте, сьогодні йдуть люди різними шляхами, різні напрямки вибирають для себе. Мені пригадується, навіть гурт Авенєзер співає таку благословену пісню.
про Єрусалим і про Голгофу. І там є такі слова: Голгофа, Голгофа, стоїш ти на путі в Єрусалим. І я хочу сказати, для того, щоб попасти в Єрусалим, то треба пройти через Голгоф. То треба бути на Голгофі. І сьогодні брат Роман вже говорив, для того, щоб капля оливи капнула, то потрібна капля крові. Без покаяння немає спасіння, немає визволення і немає нового життя. І тому сьогодні, я вірю, ви хотіли всі бути в Новому Єрусалимі. Оце місто, яке все в золоті, там, де царює Господь, і його царству немає кінця. Там, де вже не буде плачу, там, де не буде печалі, де буде вічна радість Ісусом Христом. Але якщо ви хочете, то сьогодні вам треба прийти на Голгофу, щоб кров Ісуса Христа, вона очистила ваші серця, і ви стали новими людьми для слави Божої. І ходіть прямо ногами вашими, даби хромлющее не совратилось, а лучше ісправилось, закликає нас Боже Слово. Мені пригадується Слово Господнє в старому заповіті за Єровоама і за жінку його. Господь свій час сказав йому: ти будеш царем, і благословив його. Але прийшов той час, і він відійшов від Господа, відступив від істини, і проблема прийшла в дім, завітала проблема в сім'ю, дитя захворіло. До кого звернутися? Ніхто не може помогти, куди тільки не звертаються, немає помочі. І цар згадав, що там є старенький пророк Ахія, і каже до жінки своєї: візьми переодінься, щоб він і впізнав тебе, що ти є дружина царя, жінка царя, і піди до нього, спитай, що буде сином нашим. І пішла вона. Але цей шлях не був прямий. Це була крива дорога. Не було покаяння в того царя, не було должного навернення до Господа. А дитя захворіло. Смерть дивиться в очі, що робити? Жінка тільки прийшла до дому, до будинку пророка Божого, і тільки входить, а він вже має слово від Господа. Ще не встигла вона прийти, а Господь вже відкрив. І він каже: війди, жінка Єрвоама, для чого тобі було переодягатися? Я грізний посланик до тебе. О, царю, в тебе була пряма дорога. Ти міг склонитися перед Богом. Ти міг сповідувати гріхи свої. Ти міг примиритися з Господом. І точно дитя твоє було б живе. Але так не сталося. Вибрав криву дорогу. Хай не впізнає тебе. Але є Господь, який впізнає. Алілуя йому! Є Господь, який знає тайне, який знає заховане, і нема нічого скритого від його очей. І ходіть прямо ногами вашими. Дивись за ногою твоєю, коли йдеш в дім Божий. О, яке це важливе сьогодні слово для нас з вами, брати і сестри. Ходіть прямо ногами вашими. Друге місце, яке я прочитав, муж Божий, муж желаній, Даниїл, який так любив Господа. І ще з перших днів, там, де він був, близько біля царя, він постановив у своєму серці не осквернятися від царського стола. Те, що він туди потрапив, то була воля Божа, то було приділення Господнє, але в нього є рішення не осквернятися цією їжею і тими яствами, але мати іншу їжу, але мати інший напрямок і інше життя. І Бог благословив Даниїла, слава Богу! Бог його використав, він має премудрість, яку дав йому Господь. Він має знання від Бога, він рішає такі питання, які не може рішити жодний мудрець, жодний знатний цього часу і цього краю. І Бог його благословляє, але є завість. О, як вона сьогодні мішає ділу Божому, як вона сьогодні мішає церкві Ісуса Христа. Ота завість, заздрість. І ті люди, які побачили його, почали заздрити. Що ж придумати, на чому зловити його? Він мудрий, він знає, де поступити і як поступити. І придумали, хтось придумав і каже: давайте прийдемо до царя, хай підпише такий указ, таке повеління, щоб на протязі 30 днів не один чоловік не молився своєму Богу, але тільки до царя. І цар підписав цей указ і це повеління. І почув Даниїл. І що він робить? Може, шукає якусь іншу дорогу? Може, шукає якийсь кривий шлях? О, ні. І ходіть прямо ногами вашими. Для церкви Ісуса Христа потрібно пройти прямою дорогою. Алілуя!
І для того, щоб пройти прямою дорогою, то є цей стовп, облачний і вогняний, то присутність Святого Духа. Я пригадую слова однієї пісні: пустині знойною, безплодною, іду я узкою тропою, уж близько, близько моя родина, мене проводить Дух Святой. Алілуя! Церкву Ісуса Христа навіть через пустиню проведе Дух Святий. Даниїл йде прямою дорогою. Він прийшов до свого дому, вже знає, що цар підписав, вже знає, що його чекає. Ну що ж, Даниїле, може закриєш вікна свої, може будеш молитися, але десь тихенько в куточку, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не чув. Не так. Він знав, кому він служить. Він знав, що його Бог то не цар Дарій, але він є цар над царями, він є пан над панами, він є володар життя. Алілуя! Відкриває вікна в сторону Єрусалима, і тричі на день він молиться, і Слово Боже підкреслює, так, як він робив і до того. До того він також робив так. То не тільки сьогодні він почав робити, але й раніше він молився до свого Бога. І поскільки молився, то Бог дав йому мудрість, Бог дав йому свою благодать. Молиться, вікна відкриті, молиться до живого Бога. А оці сатрапи, але оті князі, зі вже побачили, і швиденько до царя. Царю, хіба не ти підписав указ? Я підписав указ. Дивися, Даниїл не кориться, молиться своєму Богові. І, можливо, цар пожалів, що підписав такий указ. Але вже було пізно. Але вже було пізно, і постанови його ніхто не міг відмінити. Вже так має бути. І Дарій каже до Даниїла: я вірю, що твій Бог, якому ти служиш, він збереже тебе і від левів, він збереже тебе. І пристоїть лев'ячий рів, пристоїть велике випробування мужа Божого. Даниїл, а може є якась інша дорога? А може переговорить тихенько з царем? Можливо, щось інше запропонує? Але ні. Бог, якому служить Даниїл, якому служить Церква Христова, є вірний Бог. Алілуя! І каже Слово Боже: чи підеш через вогонь, я буду з тобою. Підеш через воду, вона не потопить тебе, бо твоїм Господом є Бог. Алілуя йому, слава Богу. І ось там в лев'ячому рові Даниїл, але там є присутній Господь. Цар не спить цілу ніч, немає сну і немає спокою. І швиденько спішить цей рів. Даниїле, Бог, якому ти служиш, зберіг тебе чи ні? Так, царю, алілуя, живий Даниїл, тому що слово Господнє живе і перебуває повіки, і ходіть прямо ногами вашими. Я хочу сказати, що це було велике випробування для Даниїла, але його будова встояла, тому що він будував на Господі, він будував на Бозі, в нього віра була жива, в нього віра була міцна, і він остався вірний Господу. І вже в кінці книги ми читаємо: а ти, Даниїл, йди і заспокой від своїх днів, іди. І заспокоївся він, тому що був вірний Господу. Браття мої, сестри, дорога церква, сьогодні це слово мене лежить на серці. Я вірю, Господь його поклав. І ходіть прямо ногами вашими. А сьогодні якою дорогою йдеш ти? А сьогодні яка основа твоєї віри? На чому строїш свій будинок духовний? На якій основі і на якому камені? І каже Ісус Христос: кажу вам, що кожний, хто слухає моє слово, але не виконує його, він подібний до того чоловіка, який збудував свій дім на піску. І нагрянула буря, вітер, дощі, інші випробування, і дім той впав. Але той чоловік, який слухає слово Господнє, який береже його в своєму серці і живе по слові Божому, його дім устоїть. Амінь. Його будівля буде стояти, він не буде посоромлений. Може рів попереду, може інші випробування, але він буде благословений і захищений Господом. Хай прославиться ім'я Боже. Не так давно в нашій церкві сталася така подія. Дружина віруюча, яка пізнала Господа, прийшла до Бога, і дочка її, вони молилися за свого чоловіка, який потопав в п'янстві, в гріху, постійно проклинав їх, постійно ругався. І цей чоловік захворів. Жінка не один раз заявляла в церкві: помоліться за мого чоловіка, гине. Діти просили, дочка просила, але немає покаяння. Туберкульоз, інші хвороби. І вже лежить на постелі цей ругатель.
Отой, який гнав церкву Божу, який гнав жінку свою за віру в Ісуса Христа. Але раптом, за 2 дні до смерті, він покликав свою дочку. Вона прийшла: «Що, тату? Я прошу тебе, поклич до мене тих штундів». Дочка не повірила, в чому справа. Але швиденько, там були сусіди, віруючі сестри, молитвенники. І швиденько зібралися в цій кімнаті. І він каже: «Помоліться за мене, я хочу служити Господу. Я хочу, щоб Бог мене простив». Дружина дивиться і не вірить. То вже думала: «Де молитви мої? Відходить чоловік вічність і без Господа. Сонце заходить в його житті». І раптом той самий, що ругався і казав: «Я бачити їх не хочу на свої очі», він молиться і каже: «Господи, прости мої гріхи, забери мене до себе, я каюся». Молитва доповнила чашу молитов. Алілуя! Робить Господь великі чудеса. Сауле, Сауле, тобі важко йти проти колючки. Бог робить з неможливого можливе, друзі мої. Але саме основне, щоб наша основа була тверда і надійна, і щоб ми ходили прямо ногами нашими, не ховалися, не треба маскуватися, не треба щось інше, але треба йти прямо за Ісусом Христом. Він йшов прямо, він показав приклад для тебе і для мене. Ще один такий випадок мені пригадується з життя, коли одна молода дівчина пізнала Господа, а це ще було за радянські часи, і вона щиро полюбила Господа. Навчалася в школі і завжди з собою мала Слово Господнє, Святу Євангелію. І як тільки можливість прочитати, так зразу і відкриває, читає. І то була радість для її душі. Але одного разу замітили вчителі, забрали Євангелію, забрали Слово Господнє. Ну і нічого не казали. Навчання продовжується. Навчальний процес триває. Але раптом випускний день, випускний час прийшов. І вона разом з своїми друзями готується до цього великого свята. Вручають атестати. І раптом що сталося? Її не дали. Всім дали, всім хватило, а їй не дали. Всі розійшлися під музику урочисту. І вона не знає, що діється. Потім директор закликав її в свій кабінет. Вона зайшла і раптом побачила на столі у нього свій атестат і свою Євангелію. І каже: «Дівчино», директор до неї, «в тебе сьогодні великий вибір. Перед тобою життя. Тобі працювати, тобі далі вчитися, ти маєш здібність. Але сьогодні тобі треба вибрати. Або ти береш атестат, або ти береш Євангелію. Щось одне ти береш». Вона довго не думала. Вона швиденько взяла свою Євангелію і наблизилась до виходу. Директор піднявся і каже: «Зупинись!» Вона вертається і каже: «Дівчино, я бачу те, що в серці твоєму, то не є людське. Я бачу, що ти по правді служиш живому Богу. Візьми свій атестат і хай щастить тобі». Вона пішла і прославила Господа. Алілуя! Випробувалася віра. А віра була міцна, тому що була основана на Ісусі Христі. Алілуя! Можливо, сьогодні підписуються укази. Можливо, сьогодні ставляться печаті і постанови князів. Будь вірний Господу. Будь вірний до смерті. Каже Господь: «Я дам тобі вінець життя. Вже скоро пристань, вже видні Йорданські береги. Не купися ні на що. Можливо, сьогодні ворог предлагає щось інше. Та лиши той прямий путь, лиши вузьку дорогу. Дивися, перед тобою майбутнє, перед тобою світле майбутнє. Але ні, вузька дорога – то є благословена дорога, тому що нею нас проводить Господь». Алілуя! Я хочу сказати, цей вірш, який я говорив, цей рідний край веде моя дорога. Цей рідний край я змалку полюбив. Я пригадую, коли в дитячі роки Бог торкнувся і мого серця. Це були шкільні роки. Я пригадую, як було трудно і важко, але Господь зберіг в своїй руці. І я сьогодні ніколи не пожалію, що я служу Господу, що мої діти служать Господу і вчаться молитися до живого Господа. Алілуя! Сьогодні твою сім'ю хоче зайти Ісус. Але стань на пряму дорогу, покинь криву дорогу, покинь цю дорогу обмана і неправди. Наближайся до Господа, і Він наближиться до тебе. Сьогодні
вибір перед тобою: життя або смерть, благословіння чи прокляття, добро чи зло. І я кажу тобі, і каже Господь: вибери життя, щоб було добре тобі. Алілуя! Може, сьогодні лікарі вже крапку поставили, а можливо, сусіди твої поставили крапку на тобі і кажуть, з нього вже нічого не буде. То сьогодні хочу сказати, що кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Немає різниці. Якщо є покаяння, то є прощення і є милість у Господа. Слава йому! Він достойний слави. Він достойний хвали і благодарності. Браття і сестри, ми наближаємося зараз до молитви. Я відчуваю особливу присутність Духа Святого на цьому місці. Він прийшов на це місце. Він бачить твоє серце. Він бачить твою стомлену душу. Мамо моя, мій батьку, мій ровеснику, ти прийшов на це місце не випадково. Не просто тебе покликав твій сусід чи знайомий. Тебе привів сюди Дух Святий. Душа утомлена, не маючи ніякої основи. А всяка основа на землі, вона буде випробувана. Все випробується. І те, що стоїть на Господі, воно встоїть. А те, що має іншу основу, воно не може встояти. Я хочу сказати, сьогодні для тебе пропонується основа. Алілуя! Пропонується благословена основа. Прийти до Ісуса Христа, посвятити йому своє життя і сказати: Господи, можливо, лишаюсь атестат, можливо, чогось іншого лишаюся, але своє життя я посвящаю для тебе. Любить тебе Господь. І сьогодні великий вибір перед тобою. Як підеш з цього місця? Прийди до Ісуса такий, як ти є. Він дасть прощення. Він дасть тобі звільнення. Сьогодні ти є раб. Ти не маєш волі. Ворог полонив тебе. Гріх полонив душу твою і серце твоє. Де знайти вибавлення? Де знайти спокій? В цьому світі немає цього спокою. В цьому світі тривога. Люди тривожаться і кажуть: дивіться, що діється в парламенті, що діється в країні. А я хочу сказати: подивися, що діється навколо. Подивися, що Господь звершає на землі. А йде підготовка церкви його до переселення. І дуже скоро церква скаже: прощай, земля. А де будеш ти? Де буде душа твоя? Сьогодні двері раю відкрив для тебе Господь. І пропонує, і каже: один крок зроби до мене. А цей крок – то є покаяння. І Бог наблизиться до тебе. І Бог вилікує душевні рани твої. Він бачив болі твої. Всі відвернулися. Але Ісус не відвернувся. Він знає тебе. Алілуя! Дорога церква, народ Божий, я хотів би просити вас ім'я Господнє. Давайте будемо молитися. Алілуя! Я хотів би закликати всіх нас до щирої молитви. На якій дорозі ти стоїш сьогодні? Куди вона приведе, твоя дорога? Я хочу, щоб твоя дорога привела в рідний край. Прекрасний Єрусалим! Я хотів би, щоб ти був завжди з Господом і прославляв Його ім'я. Прийди сьогодні з покаянням. Скажи: Господь, прости мене! Незалежно, що скаже цар Дарій, незалежно, що скажуть інші люди, Господь каже: прийди до мене, залиши славу людську, залиши думку людей про тебе, я дам тобі прощення. Ми молимося, а я в цей час закликаю, хто бажає сьогодні покаятися, хто бажає своє життя посвятити в руки Божі, будь ласка, піднімайте вашу руку, небо відкрите, алілуя, бачу ваші руки, бачу небо, все більше і більше їх піднімається, чуєте, це молитва церкви досягла неба, і виконується це слово, яке сказав Дух Святий, алілуя. Сьогодні цей день буде пам'ятний для вас. Сьогодні кров Ісуса Христа очистить серце ваше. І ви підете з цього місця благословеними. Будь ласка, піднімайте тільки вище, не встидайтеся, не бійтеся. Хто бажає покаяння, хто бажає вернутися в отчий дім, батьківський дім, бачу вашу руку, мамо моя, бачу вашу руку, бачу молодь, бачу хлопці і дівчата, підростаюче покоління. Алілуя! Хай відкриваються вікна в сторону небесної Єрусалима. Хай молитва не змовкає, тому що праця Господня продовжується. Алілуя! Де ти є стомлений? Можливо, гріх тебе придавив, і сьогодні пісня не лунає в душі твоїй. Прийди до Ісуса Христа. Він дасть тобі прощення. Можливо, завтра не буде сходу сонця для тебе. Можливо, сьогодні останній день, останнє служіння і остання можливість. Хто ще бажає? Піднімайте вашу руку, будь ласка, вище. Бачу ваші руки. Алілуя!
Просимо, будь ласка, проходьте. Всі, хто підняли руки, швиденько сюди проходьте на це місце. Тут готове місце для вас. Сюди нахилило сьогодні небо. Я дякую Богові, що сьогодні ті люди йдуть в Єрусалим через Голгофу. Алілуя! Браті і сестри, йде велика боротьба на цьому місці. Чуєте? Хто ще бажає покаятися? Хто поневолений гріхом? Проходьте! Є такі люди, які підняли руку свою ось там, але не виходять. Спішіть до Ісуса Христа. Сьогодні велика радість. Сьогодні цей день. По правді буде день радості і пам'ятний день для вас. Алілуя! Можливо, небагато ще таких служінь, ми не знаємо. Але сьогодні спасіння Господнє наверне на це місце. Хвала Господу! Хай прославиться Його ім'я. Брати і сестри, ми молимося, хай не згасають молитви наші. Продовжує працювати Дух Святий. Праця Господня звершується. Де ти є? Можливо, останній заклик сьогодні. А ти торгуєшся, а ти думаєш завтра, а ти думаєш на пенсію піду, а ти думаєш дітей одружу. А якщо цей день не прийде, а якщо завтра і буде все, сьогодні твій день. Чуєш, друже, приходь, тебе кличе Господь. Хто ще бажає покаяння, хто бажає ласки Господньої, будь ласка, дайте їм пройти, а ви піднімайте руку, щоб бачити вас, вам дадуть дорогу. Алілуя! Стоїш ти на путі в Єрусалим, о Голгофа, о страждання Ісуса Христа, пускайте. Перемога Його сьогодні для багатьох людей. Хай прославиться Він, брати і сестри, буде молитися, як за своїх. Він шукає тебе, чуєш, друже, шукає тебе, проходь швидше. Бо час сьогодні даний Богом для тебе. Ще одна хвилинка, ми зараз будемо молитися. Але це число зростає, ще пускайте, ще чуєте. Дух Святий відшукує. Може, ти загублений, загублена. Але тебе сьогодні шукає Бог. Ще проходять, ще молимося, брати і сестри. Молимося, не розглядайте. Але дивіться в небо, бо приходить перемога. Ще йдуть люди. Алілуя! Я пригадую такий випадок, одного разу трапився в Москві. Багато людей було на євангелізаційному богослуженні, каялись. І одна молода дівчина, Дух Святий торкався, вона весь все служіння проплакала. І теж хотіла, рвонулася йти. Але в один момент вона відчула, як її паралізувало, ноги відняти. Не може не ступити, вона перелякала, що це, параліч? Закінчився заклик, вона не пішла. Помолилися, всі розійшлись. Вона поверталася вулицями міста додому. І коли йшла на одному перехресті, загорилось червоне світло світофора, вона зупинилась. І вона, коли б минув заклик, вона побачила, що не стало ніякого параліча, нічого, що все нормально з нею. Але вона не встигла покаятися. І коли те світло світофора загорілось, вона почала ридати. Як так? Диявол обманув, я не встигла покаятися. І вона право там на дорозі розридалась, багато пішоходів стояли, стали питати, що трапилось. Вона не могла об'яснити. Тут підійшов один міліціонер, питає, гражданочка, що трапилося? Вона розказує, я була по служенні, каялись люди. Я хотіла йти, відчула в один момент, як параліч ноги мої, каже, забрав. Я не змогла йти. І потім, коли закінчився заклик, все знову стало нормально, я зрозуміла, то сатана не впустив. Я не встигла покаятися, гірко плакала перед тим міліціонером. Він каже, слухайте, я тут вам не можу допомогти. Але я вам пораджу, ви назад поверніться туди до церкви, там розкажіть усе, що трапилось. Там ще служителі були на місці, вона прийшла, розказала, впала на коліна, і прийшло спасіння для її душі. Чуєш, може, тримає диявол, може, ноги твої прикував. Може, твою свідомість сьогодні сковує. Спіши, ще підходять, іде молитва. Брати і сестри, ще йде молитва. Я відчуваю, Дух Святий продовжує працю, ще когось Господь шукає, де ви є? Швиденько вперед, швиденько рвися сьогодні до спасіння. Піднімає молитву, брати і сестри, піднімає молитву. Одну хвилинку ще я даю, одну хвилинку. Цей момент використай, одна хвилина, хвилина твого порятунку.
Аллилуйя тобі, Агнець Божий, ми прославляємо твою перемогу. Аллилуйя, слава тобі, ім'я Ісуса Христа. Хай всі окови сатани в цей час попадають. Ім'я Ісуса Христа, хай прийде воля для багатьох людей. Аллилуйя, аллилуйя. Хай літо Господнє завітає багатьох-багатьох серця. Для слави Божої, о слава тобі, Господь. Аллилуйя тобі, ми вирощаємо діє твоє. Щайте, люди, будь ласка, дайте їм можливість. Молоді, святий Дух Святий шукає тебе. Одна хвилина їхня. Ще пускаєте, люди сідуть з риданням іди, пускайте їх. Молимося, молимося, брати сестри. Проходьте сюди ближче, проходьте. Пускайте його, пускайте. Дух Святий продовжує працю. Молимося, брати сестри, не змовкайте. Не змовкайте, ми воюємо за перемогу. Місце є. Чуєш? Ще є місце. Ще сьогодні є місце для тебе. Можливо, немає місця тобі вже в інших місцях. Можливо, ти нікому став не потрібний. Всім став не потрібний. Спіши сьогодні до Господа. Є місце і для тебе, для твоєї душі. Є прощення. Батько чекає тебе. А можливо, ти став Господа. Можливо, ти є блудний син, блудна дочка, який відійшов істини. Сьогодні вертайся в Божий дім, бо скоро буде пізно. Ще пускайте, ще йдуть до тебе. Проходьте ближче. Слава тобі, Господь. Там дівчата, проходьте, проходьте, пускайте, пускайте. Ми молимося. Хай Дух Святий завжди працює. Йде робота Духа Святого, брати сестри. Йде праця, йде, ще підходять, ще йдуть. Молимося, чуєте, йде молитва. І Господь спасає. Аллилуйя. І не від Господній. Закинутий. Ще біжать, пускайте. Ви чуєте, рухнувся діліт, там ще з правого боку біжать. Пускайте, бігом біжать. Молимося, піднімаємо руки молитви. 30 секунд. Останній шанс. 30 секунд. Молимося. Хто-то ще в цих 30 секунд має сюди увійти в цей ковчег спасіння. Аллилуйя. Останнє. В цьому році, напевно, що останнє служіння під відкритим небом. Ми не знаємо. Це остання проповідь для тебе. Останній псалом і останні акорди. Спіши до Ісуса Христа. Аллилуйя. Бо не знаємо, як буде завтра. Сьогодні добрий час, коли чекає на тебе небо, коли чекає Господь, Він звільнить тебе. Можливо, ти думаєш, як я завтра буду, без того чи іншого гріха. Зроби перший крок, а слідуючий крок поможе зробити Господь. Я тобі ще Дух Святий шукає. Де ви є загублені? Ви згубилися в цьому світі, воскликне Господь. Пускайте, ще там певна мати з сином іде, пускайте їх. Аллилуйя, шукає Дух Святий. Цій масі людей шукає і веде до спасіння. І родинами спасає. Ідуть одне за одним шурочком, ідуть сьогодні. І як так і у вирій летять, чуєте, летять. Тому що Дух Святий звершує працю, але це останнє. Ідуть жнива, увійди сьогодні в житницю Господню. Вже десь більше 60 душ тут стоїть. Аллилуйя! Ще небо тебе чекає, чуєш? Але ти вже будеш останнім. Де ти є? Хто не встиг ще покаятися? Відкривай своє серце. Скажи, ось я! І Господь дасть порятунок. Де ви є? Вас виглядає сам Господь. Хто ще не встиг? Ідіть під цю струю крові Ісуса Христа. Коли сьогодні вода жива тут, увійди в неї. Ім'я Ісуса Христа. Браті і сестри, ми будемо зараз молитися. Ми будемо просити у Господа, щоб Божа благодать спочила на тих людях, які вже вийшли.
Вони плачуть, ви знаєте, і ті сльози, це не є такі просто придумані сльози. Так не плаче людина, як плаче під час покаяння, слава Господу. Тому що сьогодні перемога прийшла. Ми будемо зараз молитися, щоб сам Господь простив їх, став їм звільнення. І вони стали новою людиною, новими людьми, щоб вони стали його дітьми, брати і сестри. Під час молитви, хто ще не встиг цього зробити, ви можете ще пробігти наперед. І для вас є благодать Господня, і милість Божа обгорне вас. А ми зараз молимося, небо відкрите на цьому місці. Алілуя! Приготовлена одежа для тих людей, одежа праведності. Сьогодні ангели принесуть цю одежу. Сьогодні буде велике переодягання. Сьогодні це вже діти Божі. Слава тобі, Господь! Алілуя! Молимося в ім'я Господа! Алілуя! Слава тобі, вічний Бог! Ми маємо таке служіння, дорогі друзі, навряд ли ми його іще такого служіння побачимо, але ж ми повинні молитися Богу. Амінь. Ми чули, як Бог сказав Духом Святим, що буде времена тяжкі, що будемо шукати таких благословень і немає, і не знайдемо. Сьогодні, брати та сестри, бачите, скільки оцих записок. Тут є горе, біди, нещасті. Ви знаєте, треба крепке серце, щоб ці всі записки перечитати. І ми їх перечитали. І нерви, кається все. Хочеться плакати вже, ридати, де сльози, лються. Такого гора, як читаєш, кається, і не бачив, і не чув, що є у народі Божому. Ну я знаю, брати і сестри, що Бог є наш живий. Амінь. Алілуя. Він може дати мир, радість і спокій душі твоїй. Є написано, що багато є скорбі у правника, но всіх цих скорбей ізбавляє їх Бог. Амінь. Алілуя. Де горе, біди, нещастя, сльози, переживання. Друзі дорогі, все робить Господь, щоб ізбавити тебе, щоб благословити тебе, щоб ти його прославив, щоб ти возвеличив його. Твій Бог, мій Бог, наш Бог, живий. Амінь. Він проходить по цих місцях, брати і сестри, біля тебе, біля мене. Він радом, рядом з тобою. Амінь. Алілуя. Зараз будемо молитися за ці записки. Будемо молитися за оздоровлення, які є на цьому місці, брати і сестри, хворі, нещасні, бідні, переживанні, за дітей, за ваших внуків. Ми будемо зараз молитися. Я вірю, що рука Господня, вона коснеться. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Хвала Богу. Вже не щаслав ім'я Ісуса Христа. Сестра, брат, начни славити Його. Амінь. Свого Бога, свого Ісуса Христа, що взяв твої хвороби, взяв твої немощі, взяв твої беззаконня, брати Гаврили, гріхи, заніс на Голгофу. Ранами Його, ранами Його. Ми оздоровляємося, ми зціляємося. Друзі, дорогі, ранами Його получаємо радість, мир, благословіння. Ранами Ісуса Христа, в ранах Його ми маємо сховище. Амінь. Алілуя. Під крильнями Його ти безопасна і безопасна. Амінь. Слава Богу. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Ми зараз будемо молитися. І ви ці хворі, руки, які піднімали, оці руки піднімали, положіть на хворі місця. Положіть на хворі місця, у кого руки хворі, у кого ноги хворі, у кого які члени тіла хворі. Ми будемо молитися, Бог чує, небо чує. Алілуя. Служіть і продовжуйте, щоб підняти руки до неба. Амінь. Алілуя. Щоб стати між смертю і життям. Це Христос зробить. Амінь. Ми молимося, молимося, вже молимося. Хай Бог благословить благодать у неба. Амінь. Молимося, ложіть ваші руки на хворі місця. Ложіть ваші руки на хворі місця. Ми молимося, Бог вас ісцеляє, Бог ісцеляє. Славте Ісуса Христа. Дякуйте Богові. Амінь. Алілуя. Хвала Богу. Амінь. Алілуя. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Ти на цьому місці дуже багато оздоровляв, Господь. Амінь. Алілуя. На раки оздоровляв на цьому місці, Господь. На туберкульоз оздоровляв, Господь. Амінь. Алілуя. Ти на цьому місці багато оздоровляв, Ісус. Різними хворобами, які були люди, ти оздоровляв. Слава тобі, Ісус.
серцями. Хвала тобі, любіший Господь, ти достойний слави, амінь. О, хвала тобі, Ісусе мій, даш Бог живий, амінь. Алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, Боже наш, амінь. Алілуя, свобода, амінь. Де Дух Твій Святий, Господь, там свобода, амінь, там благословіння, там радість, там нема хвороб, там нема немощі, там нема болезні, Господь, слава тобі, Господь, амінь. Церква повна благодаті неба, алілуя, алілуя, амінь. Ава, Отче, алілуя, Боже наш, зійшло Твоє облако благодаті, амінь. Алілуя, Дух Святий осінив кожну душу, кожне серце, Ісус, амінь. Алілуя, там, де положиш руки на хворі місця, Ти здоровляєш, Господь, слава Тобі, Ісус, амінь. Благодать Господа Ісуса Христа і Духа Святого, амінь. Алілуя, алілуя. Оздоровлення ваше продовжується. Оздоровлення ваше продовжується, чуєте? Славте Ісуса Христа! Славте Господа! Славте Його! Ваше здоров'я є на самій собі! Алілуя! Зараз ви почуєте Його в вашому тілі! Амінь! І вже відчуваєте! Амінь! Алілуя! Хвала тобі, любичий Бог! Амінь! Алілуя! Ось тут є безліч записок, безліч. Їх не читали, браття, тільки читали. Амінь! Ну, друзі, дорогі, я знаю, що Бог благословить благодатью неба. Амінь. Алілуя. Скільки, щоб ви знали, відгуків є, що я була в збуші, получив оздоровлення, получила оздоровлення. Це дуже безліч багато, друзі, дорогі. Алілуя. Хвала Богу за чудові благословіння, за ці служіння, які маємо самого Господа Ісуса Христа. Друзі, дорогі, ось є одежа, браття тримаються, за близько зараз будемо молитися. Ми на їх положимо руки во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. І ви моліться, хай ваша молитва поде на ці записки. Амінь. Алілуя. А хто буде плакати, хай сльоза буде, хай сльози падають. Я вірю, що Бог чує. Амінь. Молимося, народ Божий. Амінь. Алілуя. О, наш Господь, Бог наш, алілуя. Слава тобі, Господь. Боже, коснися благодаті неба. Дай твоє оздоровлення. Дай твоє благословіння. Дай твоє благословіння, Ісус. Я прошу помощі. Я прошу милості. Я прошу твоєї благодаті неба. Ісус, коснися благодаті неба. В ім'я Ісуса Христа. Кров'я Амса. Кров'я Ісуса. Іде победа. Іде победа. Сила Господа Ісуса Христа. Дух Святий казав. Слово Господнє. Амінь. Алілуя. Алілуя. Забудьте, що ви були хворі. Дорогі сестри, молодьож, старики, хто на ці руки, забудьте, що ви хворі були. Ви здорові во Христі Ісусі. Слава Богу. Амінь. Алілуя. Я читав записки, тут багато було. Мене рак оставив, мене опухоль оставила. Подякуйте Богові. Хай Бог буде слава. Амінь. Алілуя. За недостаток часу ми не дали їм свідкувати. Але вони є на цьому місці. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Йому слава. Амінь. І ми вас благословляємо від нашої Збуської церкви ім'ям Господа Ісуса Христа. Хай ангели Господні оберігають вас. Наповняє серце, як згадаю про рідний край, що в небесах. Де розлук не буде ні горя, ні плачу, навік з Ісусом буду там. Мене чекає, навік мене він полюбив, мені він приготовив усе.
їхні ноги, вже скоро буде зустріч з ним. Краю мій, рідний край, до тебе лиш, до тебе лиду я.